Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Це вечір підсумки. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Збройні сили України стають сильнішими. На Курщині Росія намагається перекидати підмогу, та поки що невдало, а успіх України бачить світ. Як далі будуть розвиватися події і що змінює це у сьогоднішній війні, ми поговоримо далі. Що ж відбувається в Курській області Росії? Чому ця сама Росія знову погрожує Україні ядеркою? Українські війська продовжують наступ у Курській області. Про це свідчать як і офіційні дані, так і відеоматеріали із нових населених пунктів, які займають сили оборони та безпеки. Просування українських військ зафіксував і Американський інститут дослідження війни. За даними його експертів, сили оборони продовжували наступати по всій лінії фронту в Курській області, зокрема на південний схід від Суджі. Кремль настільки занепокоєний діями українських військ, що, за даними цього ж інституту, вирішив перекинути на Курський напрямок понад 5 тисяч військовослужбовців з інших ділянок фронту, зокрема з Донеччини та Харківщини. Україна пообіцяла дотримуватися під час військової операції всіх положень про гуманітарний захист та допомогу місцевому населенню. Для цього, зокрема, на території, яка перебуває під контролем України, вирішило утворити військову комендатуру. Чи не щодня українські бійці звітують про захоплення десятків та сотень військовополонених росіян? Президент Зеленський неодноразово дякував силам оборони за поповнення так званого обмінного фонду. Реакція світу на курську операцію виявилася доволі очікуваною. Союзники здебільшого заявляють про право України захищатися, в тому числі і завдяки військовим діям на території Росії. Китай, який декларує нейтралітет, заявляє про побоювання ескалації. Лукашенко лякає можливістю застосування Росією ядерної зброї внаслідок, як він це називає, так званих провокацій. І детальніше про те, що ж відбувається в Курській області, поговоримо далі. З нами Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Олексію, вітаємо вас. Вітаю вас. Напередодні президент Зеленський заявив, що одне із завдань ось цієї операції в Курській області Росії – це формування безпекового поясу, такої буферної зони між Україною та Росією. Ви як оцінюєте, якою ж завширшки має бути ця зона і як відбувається ця операція? Ну, судячи з російських реакцій, вона відбувається успішно, тому що ми не знаємо точних цілей, вони можуть бути різними, ми не знаємо термінів, але бачимо, що потрібна територія контролюється. Те, що росіяни погрожували створити на території України буферну зону, зараз вона створюється на території Росії. В принципі, коли настане мир, звичайно, має бути певна буферна зона між Україною і Росією. Там не повинно бути певний такий коридор, щоб не було прямого зіткнення військ. Він має бути. В принципі, у цьому відношенні, мені здається, операція успішна. Світ реагує так, як він має реагувати, так само, як він реагував 2014 року на вторгнення Росії. Занепокоєння, може бути якась ескалація, треба вести мирні переговори, все це говориться, але так само, як нас ніхто не біг захищати, так само Росію ніхто не біжить захищати. Вона має впоратись з цією ситуацією, як вона може. Єдиний спосіб, як Росія може впоратись з цією ситуацією, це починати у дусі доброї волі переговори про вивід російських військ з території України. Щодо ширини, скільки оптимально має бути? Яка завширшки або завглибшки настільки потрібно заходити, щоб не діставала ствольна артилерія далекобійна на 20, на 30? Чи зараз важко називати конкретний? Це важко назвати, і це залежить від дозволів на використання зброї союзників, на яку глибину можна використовувати. Це, в принципі, взаємопов'язані питання. Якщо можна ракетами знищувати російську авіацію на більшій дальності, це означає, що не потрібно більше підходити. В принципі, загальне правило, можна сказати, це має бути тактична глибина, тактична глибина бою. Якщо орієнтуватись на той дозвіл, який ми отримали
під Харковом, на Харківський такий дозвіл, ця зона між Харковом і Білгородом. Тоді говорили, що це 100 кілометрів, це 100 кілометрів, це тактична зона. Тобто, ну, тут питання, на яку глибину треба заходити, воно диктується не тільки от цим маркуванням буферної зони, але й маркуваннями успішності цієї операції. Тобто, це має бути так, щоб не зашкодити іншим ділянкам фронту. Пане Олексію, ця операція Збройних сил України, вона була раптовою, вона була блискавичною, а от реакція Росії навпаки доволі повільною. Що викрила ця українська операція на Курщині, які слабкі точки російської армії вона підсвітила? Слабких точок, якщо так дивитися, там дійсно слабка організація, але ми бачили і в перші тижні вторгнення слабку організацію. Вони можуть створити проблеми, коли в них багато зброї, вони тиснуть на одному напрямі, тоді вони досягають певних результатів і можуть не жаліти живої сили. Головна проблема, з моєї точки зору, головна проблема цієї операції, те, що виявлено, навіть не проблема, а така новина, яка стає очевидною, що з Росією, коли ми воюємо з Росією, ми воюємо не зі стіною, яку треба там зруйнувати і до чогось змусити, ми воюємо з болотом. І Путін так і сказав, що Росія не має кордонів. Чому він це сказав? Тому що болото немає кордонів. Тут є дійсно проблема, що оскільки у болота немає кордонів, то іноді те, що відбувається на кордонах цього болота, ну, на його краю, воно не зрозуміло, як воно впливає на політику всього болота. І тут є, звичайно, що зрозуміти. Тому що може бути така ситуація, що ведеться успішна операція Україною в одному місці, а в іншому місці Росії про це навіть не знають, і Путін десь ховається. Таке теж може бути. Там є своя механіка впливу, але вона може виявитись, ну, не такою, на яку ми розраховували. Хоча я не виключаю, що при плануванні операції ніхто ж не знав, як планується операція. Ну, можливо, всі ці речі враховані. Але от перше враження того, що, ну, це болото. Там немає швидких реакцій, там немає «вставай, страна огромна», те, що по телебаченню російському показувало. Там немає, можемо повторити. Таке враження, що вони намагаються, ну, просто це, ну, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Путін не приймав жодних указів, нічого там не публікував, жодного воєнного стану, жодного надзвичайного стану. Контртерористична операція, так її проголошує ФСБ Росії. А не Путін, вони на власний розсуд от начебто проголосили і якось там воюють. От це, я би сказав, що основна несподіванка, і це може бути такою проблемою, тому що не зрозуміло, як досягти результату, коли ти вступаєш на це болото і там щось відбувається, але під корягами не зрозуміло що. Ну, російська військова машина, вона досить неповоротка, і це добре для України, тому що ми довели, що можемо ухвалювати рішення швидко і діяти непередбачувано, але зараз ворог все ж таки почав надсилати підкріплення на Курщину. Звідки Росія зараз передислоковує військових, і чи готові вони забирати своїх військовослужбовців звідки завгодно, тільки не з Донеччини і тільки не з Харківщини, щоб не захлиснувся там їхній наступ? Я думаю, головний їх пріоритет, вони в останню чергу будуть забирати військових з-під Покровська, тому що у них є така політична мета захоплення двох областей, вони хочуть їх фізично повністю захопити, Луганську і Донецьку, щоб, ну, з цим, можливо, вони хочуть виходити на переговори. Тобто виходить, що Путін готовий пожертвувати територією Росії Курщиною заради Донбасу? Виходить так. Виходить, їм потрібно, ну, я думаю, що це, можливо, інерція їхніх цілей. Вони думають, що з Курщиною Україна, можливо, сама не витримає. Можливо, вони розраховують на те, що Україна не має досвіду контролю території за кордонами України. Це ж теж треба вміти. Вони тривалий час до цього готувалися, обговорювали структури. Ну, можливо, вони думають, що Україна не витримає
витриме такої, от те, що вони називають контртерористичною операцією, не витривалість. Тобто, ну вони тривалий час будуть це терпіти, і можливо вони думають, що ми все одно не утримаємо там наших плацдармів. Тому, але от видно, що їм дуже потрібно, можливо. З точки зору того, що Путін особисто це говорив, про Курські області він нічого не говорив, ніяких таких конкретних зобов'язань не брав на себе, а захопити Донецьку область він росіянам обіцяв. Ну от можливо це пояснює, чому забираються всі війська, де можна, але не з Покровського напрямку. Олексію, ви залишайтеся з нами ще в ефірі, а поки до нас доєднується Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Дмитре, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю. Багато оглядачів, ну і, зокрема, окремі західні ЗМІ, операцію, котра відбувається у Курській області Росії, називають військово-політичною. От військову складову ми бачимо цієї операції. Чи проглядається там політика, чи справляє вона вплив на ситуацію всередині Росії, оскільки той же російський диктатор Володимир Путін називає події ситуацією, ну і він в пік от бойових дій поїхав в Азербайджан? Ну, однозначно справляє, чому? Тому що, як на мене, тут політична складова, вона теж дуже помітна, і як і вплив і на внутрішню ситуацію в Російській Федерації, і на зовнішню політику взагалі, да, тобто є. Я згоден, да, з тим, що Росія, да, за такою от за системотехнікою, це скоріше як болото, да, от це дуже вірно пан Олексій сказав з цього приводу, але все ж таки є абсолютно конкретні впливи, які відчулися, і призові такі моменти були. Ну, ось це, по-перше, ми побачили, хто там що не казав, розгубленість у Путіна, і вона з самого початку була, і не одразу реакція, намагання однозначно, от Путін дійсно, він говорить про те, що називається ситуацією, але це приблизно як такі, знаєте, на такому рівні, як там у дітей або там первісної свідомості, коли ведмідь, там ведмідь, да, його не називали там своїм, у нього було інше ім'я, але от ведмідь це те, що от аби не назвати зайвий раз. І Путін, наскільки йому, по-перше, неприємне, по-друге, він не хоче нагадувати своїм підданим, що от є така ситуація, що він не контролює територію. І більше того, дійсно не збирається там якось контролювати, бо у нього там є бзік в башці його, що він хоче закупити там Донецьку область, хоче там зруйнувати Україну. І по суті відмовляється від усього того, що формувало його образ і образ Російської Федерації. Ось тому він не говорить про це, тому він перериває цього свого губернатора Курської області, який починає говорити про ось там глибину просування українських військ. Ну хай про це військові говорять. Чому? Так. Банально йому неприємно, банально йому страшно, і банально це дійсно працює проти нього в Російській Федерації. Все, бо це, ну, він небагато там уваги приділяє населенню, але насправді от перших два чи три дні, коли не було, да, толком інформації, але ось ця свора всіх цих воєнкорів, так званих зетників, які були накручені, а чим вони були накручені? А вони були накручені ось цими людожерськими статтями Путіна 2021 року про те, що України не існує, про те, яка ви всією політикою, про те, що тільки хтось полізе на, да, безпосередньо на територію Росії, буде завдано удару. При всьому при тому, що хоча це не перший раз, да, ну, тому що в 2022 році, коли завдавався удар по Новофедорівці в Криму, це ж теж було передано червону лінію. Да, бо, і, до речі, перед цим абсолютно офіційна особа, а не якийсь там дурник, як у нас намагаються показати. Ну, як намагаються показати, в принципі, він і є дурник, цей Медведєв, бо це персонаж, який досі є там заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, голова там цієї військово-промислової комісії, да, тобто, ну,
він вбудований абсолютно в систему влади, це офіційна особа. Просто Шустрів, замість того, аби реагувати і от по губах лупити за його вості, те, що він там пише в своїх телеграмах, так, його, надурника його списують, він же ж попереджав, що буде ядерний удар і все, що завгодно буде. Але все ж таки цього не сталося. І все ж таки в свідомості росіян, насправді, Крим, хоч би вони повторювали за Путіним там десятки разів, що вопрос закритий, все інше, вони насправді Крим все рівно по-іншому сприймають. А ось тут корінна, саме така корінна територія Росії, причому там, де товариш Тургенєв писав свої записки охотника, там до Львова скільки лишилось? 20 кілометрів, а це оповідання називається в записках охотника. Львов, да, і описує, як він там на качок полював в цьому Львові. Ось, і тут, і більше того, весь час розказували, що ось тільки щось таке станеться, і все, ядерний удар, оголошення війни і мобілізації. Цього не сталося. І природно, що було величезне незадоволення, бо вони брали ситуацію в руки так, як вони намагалися це брати. Дезорієнтація і питання насправді по легітимності Путіна, тут воно певним чином все ж таки зазнало певного удару. Вся ось ця сволота на кшталт Гіркіна, вони завжди говорили умовного Гіркіна, да, і там з приводу Путіна, вони завжди їм були незадоволені. Ось це середовище, воно саме так говорить, знову ж таки, і хто там що наказав, але захоплення величезної кількості строковиків, це теж спрацьовує. Бо все ж таки ми бачили на початку вторгнення, коли їх десятки потрапили у полон, то Путін особисто вимушений був реагувати, розказувати, що більше такого не повториться, і все. І це, ну, не варто, мабуть, називати там це там угодою між владою і населенням Російської Федерації, але певним чином так воно і є. Да? Досі на війну йде хто? Кому платять гроші? І платять великі гроші. І тут природно, що незадоволення, але ми на це не підписувалися. Я теж не вірю в те, що це викличе там якісь величезні протести. Це викличе якихось там якісь інші ситуації на кшталт, як приблизно було в чеченську війну наприкінці афганської війни з приводу комітету солдатських матерів, да, там ось такі рухи. Але воно є. І Путін, як чекіст, якого параноя просто вона йому вшита за визначенням, його це все однозначно лякає, бо і це вже ми точно можемо говорити про те, що ніяк не сприяє багатьом речам у державному управлінні і інші такі речі. В зовнішній політиці я гадаю, що зараз в НАТО робляться багато дуже таких цікавих висновків. Чому? Раніше НАТО за великим рахунком розглядало напад з боку Росії як суто оборонну війну за великим рахунком на своїй території. Тим більше, що коли стало зрозуміло, що Росія користується гібридними методами, то так, були плани контрударів і там завдання там ударів і ядерної зброї, якщо там дивлячись, який конфлікт. Але насправді, як робоча версія, завжди розглядалося це відступати, там маневрові там бої там вести. Зараз з'ясувалося, що з Росією можна вести війну, переносячи військові дії там на її територію. Да? Тобто, і ось це те, що однозначно теж впливає і на її образ. Звісно, аргументи щодо того, що не можна надавати дозвіл по завданню ударів там в глибину території Російської Федерації ось цієї зброї, яка має вже характер там оперативно-стратегічний, да, як Storm Shadow, атакам, то по тих цілях, як такого рівня, як аеродроми, логістика, аргумент насправді, що оскільки, мовляв, буде ескалація, і Росія завдасть тому удару там ядерною зброєю, цього аргументу немає. Це, щоправда, аж ніяк не заважає
адміністрації США впиратися, триматися за нього, бо ось ця ситуація, коли пані Сінг на прес-конференції Остапу Яришина відповіла, що це не означає, що в майбутньому Росія не може так зробити, якраз демонструє ось цю силу інерції. Ну, тут можна багато говорити тут про чому так відбувається, бо це, в принципі, помилковість погляду на те, що, що має бути першим, да, гарантії безпеки Україні чи укладання чи завершення бойових дій, да, тобто так, так, пане Дмитре. Зараз ми вважаю, ще детальніше да, зосередимося да. І на міжнародних питаннях, і на реакції наших партнерів. Я абсолютно погоджуюсь також із вами із тим, що війна вона повернулась додому, куди вона і мала повернутися, звідки вона прийшла. Давайте зараз ще поговоримо коротко. Ви залишайтеся з нами обов'язково, пане Дмитре. А ми ще долучимо пана Олексія Єжака. Повернемося зараз із ним до нашого ефіру. І я хочу уточнити у пана Олексія, наскільки все ж таки, на вашу думку, в продовження слів вашого колеги, ця Курська операція, вона довела і підкреслила, і дискредитувала в чергове російський наратив про те, що червоні лінії існують, і ці червоні лінії, їх нібито не можна перетинати, тому що Росія буде завдавати ядерного удару або намагатися вторгнутися в Україну НАТО. Коротше кажучи, давайте трохи детальніше поговоримо про реакцію партнерів, які перестали боятися ескалації від Росії. Мені здається, те, що наші союзники не боялися ескалації, були і раніше явні ознаки, ну і анонс розміщення ракет проміжної дальності американських ракет у Німеччині, незважаючи на всі там страшні заяви Росії, прильоти стратегічної авіації американської вдоль російських кордонів, ну там багато інших таких проявів. Ну та розгортання німецької бригади в країнах Балтії, незважаючи на те, що начебто там Німеччина не хотіла ескалації, боялася ескалації. Ознаки такі були. Незрозуміло, досі незрозуміло, що означають ці заяви про ескалацію, страх ескалації конкретно в російсько-українській війні, що там таке відбувається. Дійсно випаровуються, просто можна сказати, на очах випаровуються всі заборони, вони ще залишаються, але випаровуються. Можна пригадати, як ще, можливо, рік тому німецькі чиновники, політики говорили про те, що ніколи знову німецькі танки, німецька броня не повинні їздити по московським землям. А тут виявляється, вони вже говорять те, що віддано Україні, те вже українське, нехай собі воює там, де Україна вважає за потрібне. От те, що залишається, і взагалі, мені здається, зняті всі заборони на ті види зброї, які Україна може використовувати абсолютно без участі наших партнерів. Тобто сіли на танки, поїхали. А коли будуть зняті заборони, які стосуються і далекобійної зброї, її застосування вглиб території Росії, як ви вважаєте, ми наближаємось зараз завдяки Курській операції до цього, чи віддаляємось від цього? Ми наближаємось, тому що власна Курська операція є, можливо, тим основним критерієм. Коли вперше знімались заборони у травні, тоді лунали ці міркування, що сенс цих заборон не стільки у тому, що хтось там чогось боїться, просто не хочуть використовувати коштовну зброю впусту. Ну от нашим партнерам здається, що якщо Україна нічого більше не робить, а просто стріляє по території Росії там раз на тиждень, щось там вражає, то це не дуже ефективно і так ніякої зброї не вистачить. Тому є таке, ну це моя точка зору, те, що відчуваю з західної політики, ну з політики наших союзників, вони не готові ризикувати тією мірою, от своєю зброєю, своєю допомогою, своїм залученням, тому що далекобійна зброя все ще передбачає певне залучення. Це не участь, але певне залучення наших союзників проведення операцій. Вони не хотіли б залучатись в такі операції, які не ведуть до перемоги, до великого успіху. Тому якщо Україна проводить великі операції збройними силами, вони готові це підтримувати. Я думаю, чим успішніші будуть наші операції, чим вони будуть масштабнішими із деокупації і на території Росії,
тим ми наближаємо скасування всіх заборон. В принципі, це вже дискутується. От, судячи із інформаційного дискурсу, можна сказати, що це дуже близько. На мою думку, основний критерій зараз – це успіх великих фронтових операцій України. Якщо він буде, заборон також не буде. Ми отримуємо все, що потрібно з далекобійної зброї. Так, сили оборони, вони продовжують писати цю історію успіху. Ми за нею спостерігаємо і спостерігатимемо далі за реакцією наших партнерів, які, я сподіваюся, дійсно прислухаються. І у зв'язку з цією історією успіху, яку так любить Захід, почнуть дозволяти нам робити трішечки більше. Дякуємо вам, пане Олексію. Це був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Спасибі. Дмитре, ви підкреслили от важливу річ, яку ми дізналися про російське суспільство із початком цієї курської операції, про його абсолютну пасивність. І ви ще наголошували на тому, що коли українські війська увійдуть до Криму, то в Росії це абсолютно байдуже будуть сприймати. А що ми дізналися із початком ось цієї курської операції про українське військо? Оскільки часто звучав останніми місяцями і навіть в тій же західній пресі наратив, скажу таке слово, про те, що українське військо втомилося, видихлося. Але ми побачили зовсім іншу річ в Курській області. І не втомилися, і не видихнулися, і вміють дивувати. На жаль, зараз нам не чути у студії, тому, можливо, зараз спробуємо долучити пана Левуся іще раз. А поки з нами на зв'язку також є Олексій Гетьман, військовий оглядач та учасник російсько-української війни, майор запасу. Вітаємо вас, пане Олексію. Вітаю вас. Я сподіваюся, що ви почули питання мого колеги про те, чим може дивувати українське військо, чим ми здивували і чи здатні ми дивувати ще більше. Звісно, здатні. Справа в тому, що ці діва, які ми можемо вчинити, вони залежать не тільки від стійкості і мужності наших людей на фронті, хлопців та дівчат, що ну, впливає. Це впливає, звісно, в першу чергу, але не тільки це дає можливості дивувати. Це ще і розумна тактика, яку використовують наше військове командування, плануючи певні операції. Ну і мотивація, звісно, і фах. Ви знаєте, чомусь дехто вважає, що кожну операцію, яку проводять Збройні Сили, які плануються в штабах, в генеральному штабі, це сидять люди і намагаються щось там вигадати, якісь там новітні ідеї застосувати, ще щось. Не розуміючи, ці люди не розуміють, що армія воює по статутах і по протоколах певних. Так воює армія в країнах НАТО, так воює наша армія. І для цього люди багато років навчаються. Вони ж там не просто сидять і на цих лекціях, в цих академіях, на цих польових заняттях. Відпрацьовуються всі можливі варіанти, вивчається вся тактика. Бо в тактиці, ну, наприклад, в наступальних діях є багато там, мобільна, маневрена, активна, ну, багато різновідностей оборони, введення в оману, використання ефекту несподіванки. І коли використовується якась із цих тактик, а вона обирається, яка на цей день, в цьому місці найбільш зручна, то відпрацьовується точно по тому, як це має бути, як це прописано в підручниках, як це прописано в бойових статутах. Тут фантазії, на фантазії тут місця немає. І якщо б якась армія фантазувала, як воювати, то вона б дуже швидко закінчила війну. Тобто вибрали такий варіант. Удар по слабо захищеному місту у ворога, використання важкої техніки, швидкі маневрені дії, потужніша дезінформація для того, щоб ворог не зміг підготуватися, ну і використання ефекту несподіванки. От всі ці, це ніхто не вигадував, це прописано. І от після того, як вирішили брати саме таку тактику, діяли чітко по протоколах, що і принесло такі суттєві успіхи. Ми звільнили чи взяли під контроль, якщо рахувати в квадратних кілометрах, приблизно трохи менше, там відсотків десь 85 від того, що росіяни змогли за останні ці свої потужні наступальні дії
захопити на нашій території. Тобто за 6 днів ми зробили те, що росіяни зробили за півроку. Це і є успіх. Але одразу хочу сказати, що вірити в те, що і далі буде таке активне просування, вже з'явилися жарти до Москви без спробок ще 6 годин, ну цього очікувати не варто, бо ефект несподіванки вже не працює. І ворог починає підтягувати туди свої резерви, свої сили, починають будувати навіть де-не-де фортифікації для того, щоб зупиняти нашу наступальну дію. Тому таким чином ми ворога ще вже не здивуємо. Але є ще інші варіанти, які можна здивувати. Я впевнений, ці плани вже розроблені і вони будуть впроваджені з нашим генеральним штабом і в наших збройних силах. Що буде далі відбуватися, побачимо. Але я впевнений, всі впевнені. Це просто виходить з логіки, з військових певних правил, що коли ефект несподіванки, це вікно можливості на 2-3 тижні зачиняється, то очікувати і подалі суттєвих таких карколомних просувань не варто. Але будуть інші дії, і ми вже почали їх робити. Ті самі мости, які ми нищимо, і так далі. Тобто ця операція була ретельно прорахована, ретельно спланована і чітко виконується. Щодо подиву і щодо цих мостів, то вихідними видно, як російські провійськові і політичні оглядачі коментували і дивувалися, настільки швидко українське військо знищує ці мости і блокує логістику у цих регіонах. Це дуже важливо. Ви знаєте, я два слова про логістику, щоб не перетягувати час. Ми не зможемо зупинити всю логістику росіян. Це взагалі умовно, можна там щось таке зробити, але цього і не потрібно. Треба її зіпсувати, бо логістика, військова логістика передбачає постійне постачання чогось на лінію фронту регулярно майже кожен день. Не можна одразу на фронт привезти чогось багато. Де зберігати, воно буде вразливе. Тому треба підживлювати. Якщо ми зіпсуємо логістику, воно стане плече, як то кажуть, стане більш довгим, часу стане більше. Якщо затримується постачання кудись навіть не на дні, а на години, то це може дати таку перевагу шалену, що, давайте простіший приклад, у солдата закінчились патрони в автоматі. Йому треба зараз. Через 2 години йому вже не треба. Через 2 години треба чорний пакет. Ми ж це розуміємо. Тому ми не руйнуємо повністю логістику. Ми максимально псуємо, і це дає нам суттєву перевагу. Так, Олексію, ми з вами не прощаємося. Залишайтеся, будь ласка, в ефірі. До нас повертається Дмитро Левусі, з яким раптово зникнув зв'язок. Пане Дмитре, нарешті ви повернулися. На питання, котре я ставив вам, відповів Олексій Гетьман про те, чим українське військо здивувало в цій операції. Вам я поставлю ось що. Понад 1000 кілометрів зараз контролюють українські збройні сили на території Курської області Росії. І там, як заявили минулого тижня, почалося формування військових комендатур. Розкажіть, будь ласка, що це за органи такі і яким чином вони можуть підтримувати правопорядок на цих територіях? Це якраз, до речі, теж один із тих моментів, чим ми можемо і здивувати, і дивувати. Я з самого початку, коли побачив як привезли першу гуманітарну допомогу тому населенню, що залишились суджі, там було видно, що були емблеми, були сіміки. Це сімік Civil Military Cooperation, тобто підрозділи військово-цивільного співробітництва, які були створені в Україні вперше в 2014 році, і, як на мене, один із дуже вдалих елементів нашої всієї великої військової реформи, тобто підрозділи, які спеціально створені для контакту, для допомоги, для впровадження гуманітарної складової при роботі з місцевим населенням і якраз в тому числі з населенням території ворожої країни. Це теж одне із таких завдань основних. І там був, звісно, ці підрозділи в ЗСУ, пізніше в Національній гвардії створювалися на підставі натовського, на підґрунті натовського досвіду, але це було не таке сліпе копіювання, і воно це наш насправді щирий такий український здобуток. Бо мені, наприклад, доводилося в 2017 році як журналісту працювати з підрозділом сіміків
в АТО, да, тобто ми з я разом з ними їздив, я бачив, як що ці люди не відпрацьовують номер, да, вони реально працюють з населенням, вони реально працюють, кожен із них був як психолог, був з військовою такою, з відповідною підготовкою. І тут, звісно, в умовах такої війни ситуація змінилася, але ми бачимо, що це те, що Україна може, і Україна це буде робити. Знову ж таки, є вимоги міжнародного гуманітарного права, що країна, яка контролює територію ворожої країни, там, да, ну, навіть окупує, да, можна тут, я думаю, що в принципі не буде, да, там, якоїсь трагедії по відношенню тут немає, якщо так навіть і говорити, тут ми контролюємо територію Російської Федерації, на яку розширили війну, та, яка мала було туди і прийти. І ніякого вторгнення, відповідно, теж не було. Це вторгнення – це з боку Російської Федерації. А ми застосовуємо ці методи, які можуть. Ось, ну, але все рівно, оскільки Україна продемонструвала протягом цієї війни виконання норм міжнародного гуманітарного права, виконання Женевських конвенцій по відношенню, наприклад, до військовополонених, Україна весь час дозволяє, да, ось цей контроль з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Абсолютно транспарентно це все відбувається. І тут було б дивно, якби зараз ось в цій ситуації ми не робили би те, що повинні робити за Женевськими конвенціями, що повинні робити за нормами міжнародного гуманітарного права. В принципі, передбачається, що органи місцевого самоврядування могли би виконувати свої обов'язки, поліцейські і там пожежники, але, наприклад, репортаж, який вже є із суджень, ми бачимо, що, да, що, звісно, там нікого і нічого не залишилося, бо вони втікали від це місцеве самоврядування, і ми, навпаки, в телеграм-каналах чуємо розповіді цього голови суджанської адміністрації, як він розказує, тобто ось цей період перед українським наступом, як воно все відбувалося. Дуже, дуже цікаві, то, звісно, що Україна покладає на себе зобов'язання займатися цим. І комендатура якраз це той орган, який створюється за того, аби зберегти правопорядок і забезпечувати первинні потреби, які є необхідними. А те, що це потрібно, ну це однозначно, бо ми вже теж бачили і ці історії з пограбуваннями і мародерство, яке там відбувається. Тож це, як на мене, теж один із тих моментів, яким Україна може дивувати, бо, знову ж таки, на території Росії це, ну, взагалі ніколи ніким, да, такі утворення не створювалися. І наш цей досвід, він однозначно теж буде цікавим і для НАТО. Ну і знову ж таки, це позначає те, що створення комендатур, що присутність України на тих територіях не буде коротко тривала, а як мінімум певний якийсь проміжок часу вона буде займати для того, аби це можна було, да, впорядкувати там життя і взагалі навести лад. І, ну, і знову ж таки, сутутньо ще і протидіяти російській агентурі також, чому, хоча тут, ну, там є розподіл обов'язків між різними відомствами. Але це те, що було необхідно, і це те, що Україна, я гадаю, з цим однозначно впорається. Пане Гетьман, а як події на Курщині, власне, впливають на переговорний процес між Україною і Росією? У Путіна з кожним кілометром українського просування виникає більше бажання сісти за стіл переговорів, щоб більше не втратити і заморозити цей конфлікт якомога швидше? Чи навпаки, його вже не влаштовує заморожувати цей конфлікт, коли він поширився на територію Російської Федерації?
По-перше, ми не ведемо прямих перемовин з Російською Федерацією за виключенням питань по обміну військовополоненими. Це треба чітко розуміти, бо інколи починаються розмови, що ми якось там таємно, хтось кудись їздить, давайте не влаштовувати конспірологію, не шукати ворогів там, де їх немає. Нема переговорів, ну є офіційних перемовин, а консультація між собою в різних, ну, дипломатія, так вона під час будь-яких війн завжди вони працюють. Чи будуть у нас перемовини якісь домовленості з Російською Федерацією, ну, є різні думки. Я схиляюся до думки, що після нашої курської операції якісь мирні перемовини з Російською Федерацією не витерміновуються, а відміняються взагалі. Я думаю, не буде ніяких з Російською Федерацією. Після нашої курської праці ніяких мирних домовленостей не буде. Тобто ми будемо діяти до того, як Росія не просто припинить бойові дії. І це стане вже неможливо виконувати. Я не знаю, що, чим вони будуть це аргументувати, але вони просто можуть вивезти війська з нашої території. Я думаю, що таке буде, без яких домовленостей. Мені здається, що домовлятися вже нема про що. А як впливає, як можу вплинути ці дії? Ну, знаєте, я хочу нагадати, що казав декілька місяців навіть президент Зеленський щодо наших можливих, ну, Росія наш сусід. В будь-якому випадку ми будемо територіально знаходитись з ними, ну, завжди, якщо нічого не станеться, якогось катаклізму. Ну, от тоді президент Зеленський сказав, що, звісно, будь-які війни закінчуються певними підписаннями документів, будь-які навіть сторічна війна закінчується. Але він тоді натякнув чи сказав напряму, що швидше за все підписувати якісь документи з Російською Федерацією з боку Росії буде вже не Путін. Є таке припущення, що те, що зараз відбувається на Росії, розхитає трон під Путіним, і там, ну, у них традиція дворцових переворотів. Я думаю, що цілком можливо таке і відбудеться, бо те, що там зараз, ну, Путін же, знаєте, да, Путін там узурпатор, там і все, що ми там про нього кажемо. Але там же є інші люди, які теж мають якісь певні можливості в різних службах, і якщо вони між собою домовляться, ну, як давайте простіше, коли робилися там дворцеві перевороти. Навіть коли знімали Хрущова. Хрущов, ну, наприклад, тут нещодавна історія. Хрущов був генеральний секретар, представитель президії Верховного Совєту. Тобто людина, яка мала всю повноту влади, а ті люди, які його зміщували, це була теж еліта, але яка мала вже не такий вплив і не таку вагу. Але зібралися, знайшли як і що, і зробили. Тому не хочеться пригадувати ще дворцове з перевороти в Російській Федерації, які відбувалися там, правда, з убивством царя відбувалося. Але коли є цар там, чи фюрер, чи генеральний секретар, чи президент на Росії, в нього найбільше можливості владних. Але ті, що навколо, вони, якщо зберуться гуртом і щось приймуть рішення таємно, десь там на озері чи в кооперативі озера, то шансів дуже мало. І Путін це чудово розуміє. Тому і так часто відбуваються чистки. Так, пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за коментар. Ви слушно підкреслили про те, що Україна не веде жодних прямих чи таємних переговорів із Росією, із країною-терористкою. Спасибі вам за це. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни та майор запасу, був з нами. Я думаю, нам варто ще підкреслити реакцію російських союзників на події, які відбуваються в Курській області. Зокрема, і бажано зробити це стисло, тому що у нас скоро завершується час. У нас є 2 хвилини. Бачив реакцію одного союзника, це Північної Кореї, яка засудила. Однак була ще одна примітна історія. У вихідні на російському пропагандистському федеральному телеканалі вийшло величезне інтерв'ю президента, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. І він виступив адвокатом Росії у цих всіх подіях. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, чому Лукашенко говорить про події в Курській області Росії більше, ніж Володимир Путін? А тут якраз от дуже показовий момент. Да? Лукашенко вже давно, з 2022 року, як на мене, це, ну, взагалі говорячий голова російської пропаганди. Найбільший високопосадовець, найбільший, да, який можна говорити іноземний, якого вони зможуть долучити, і він відпрацьовується.
хоча Лукашенка, який чомусь в світі деякі люди вважають, він має якусь політичну чуйку, там відкривати вміє, я з цим не погоджуюся, тому що, наприклад, можна згадати його прогноз. Україна визнати за два дні, війна закінчиться, ми заїдемо на тракторах, і ніхто в нас не буде стріляти, да, ось такий план. Тому ну, це сильний прогноз, такої сильна політична чуйка, да, ну, іронія, звісно. І тут зараз, коли Росія, знову ж таки, ставить питання його суб'єктність, він хоче так працювати з нею, знову ж таки, він свою чергу поставив на Росію, очікуючи колись. Ну так, і такими от тривалими появами у федеральних пропагандистських каналах вони намагають підкреслити його суб'єктність, оскільки він є фактичним і самопроголошеним президентом Білорусі. У нас час уже невпинно добіг до кінця. Пане Дмитре, дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Дмитро Левось, політолог-міжнародник. Так, дякуємо. А далі ми поговоримо про те, що до хорошого швидко звикаєш. Так само ми вже звикли певний час жити без відключень світла, але невдовзі вони можуть повернутися, тому розслаблятися не можна. Буквально уже найближчим часом знову відключення. В Україні можуть поновитися почергові відключення електроенергії. Причина – зростання споживання електрики через спеку, повідомила компанія «Укренерго». Нагадаємо, стан української енергосистеми стабілізувався наприкінці липня. Відключень не було протягом 21 дня. Це сталося завдяки підключенню після планового ремонту кількох реакторів атомних електростанцій. Дефіцит також скоротився після припинення спекотного періоду в липні. Втім, в останню декаду серпня аномальне тепло знову повертається в Україну, а кампанія з відновлення пошкоджених російськими ударами електростанцій іще триває. Що ж відбувається з електроенергією в Україні? Поговоримо далі. З нами Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, ось ці вимкнення, ймовірні, а вони повертаються через температуру, правильно? Тільки це причина? Так. Власне кажучи, зараз існує достатньо хибкий баланс між генерацією, тобто виробництвом електричної енергії та її споживанням. І цей хиткий баланс залежить від двох основних чинників. Яка температура повітря середня, і друге, чи ясною є погода, чи працюють усі фотоелектричні панелі сонячних електростанцій. Якщо зливи, якщо хмарно, то тоді зменшується генерація, і оцей баланс знову зміщується в бік дефіциту. І друге, це якщо зростає споживання через спеку, через більше використання насамперед промислових кондиціонерів, не лише побутових, а передусім промислових, які забезпечують нормальну роботу технологічних ліній, для яких важливим є 20 градусів Цельсія, вони розраховані на роботу при такій температурі. Так от, якщо спека, то тоді збільшується споживання, і знову ж таки цей баланс не складається. До кінця тижня цього цей баланс він буде продовжуватися ось таким хитким, в такому хиткому стані він буде перебувати, і тому скоріше за все, впродовж тижня насамперед у вечірні години, коли сонце вже сідає, починає сідати і зменшується генерація на сонячних електростанціях, будуть запроваджуватися графіки стабілізаційних вимкнень. Скоріше за все, впродовж цього тижня справа стосуватиметься лише однієї черги. Тобто не всіх споживачів, тим, кому пощастить, в лапках їх будуть вимикати не більше, ніж на 3-4 години на добу. Пане Геннадію, ви самі наголосили навіть на тому, що у нас така дуже крихка ситуація, хитка ситуація. Отже, за найменших ризиків, там, зміна погоди, обстріли, Україна постійно буде повертатися до цих відключень. А скажіть, будь ласка, скільки генерації потрібно відновити, щоб принаймні постійно не бути у цьому стресі? І за який час, ну, нам реально це зробити? Президент сказав про 9 гігаватів втраченої потужності. Ну, насправді там трошки більше, але все одно потрібно щонайменше 9 гігаватів потужності відновити.
чи побудувати скоріше, не відновити, а побудувати новою. Тому що зараз завдання основне – це змінення архітектури енергосистеми з такої, яка мала в основі 15-20 великих станцій, в таку, яка має в основі щонайменше 300, а то й більше, там до 500 електростанцій малої потужності, які працюють передусім на місцевому паливі, об'єднані в малі енергетичні системи, розумні енергетичні системи і приєднані до об'єднаної енергосистеми України. Так от, для того, щоб створити генерацію нову, потрібно не рік, навіть не два, а 3-4 роки. Тому нас впродовж найближчих, ну, щонайменше 2 років будуть чекати передусім впродовж літньої спеки, впродовж зимового періоду, коли температура буде щонайменше нижча за нуль, графіки стабілізаційних вимкнень. Взимку, скоріш за все, ми матимемо 3-4 черги, коли температура буде нижчою, аніж 5-10 градусів від'ємних. Пане Геннадію, а якби ми б могли повернути в українську енергосистему Запорізьку атомну електростанцію, це могло б повністю змінити ситуацію зі світлом? Скільки генерацій це б нам додало? Я фантазії не розглядаю. Але я чому це... так кажу? Я чому кажу? Так, я поясню свою думку. Справа в тім, що росіяни, коли будуть йти з Запорізької станції, а це відбудеться точно, вони зроблять все можливе, я переконаний в цьому, з огляду на те, що було зроблено на Чорнобильській станції, навіть вона не працювала, але все одно там винесли все, що можна було винести, і відламали все, що можна було відламати. От приблизно те ж саме очікуватиме і Запорізьку станцію. Навряд чи інспектори МАГАТЕ зможуть щось вдіяти для того, щоб оце мародерство очікуване, на жаль, зупинити. Тому Запорізьку атомну електростанцію не потрібно розглядати як резерв найближчий. Найближчим резервом є створення розосередженої генерації, розподіленої генерації, якщо хочете, децентралізованої, називайте як хочете, але саме ця генерація разом з тими атомними енергоблоками, які зараз працюють, їх 9, і зможе забезпечити усіх споживачів України достатньою кількістю електричної і теплової енергії. Я, до речі, бачив світлини із Чорнобильської АЕС після того, як звідти були прогнані росіяни, так вони навіть смітники ось ці, знаєте, офісні покрали. Урни. Урни, так. Не говорячи вже про техніку, кабелі і так далі. Ну, навіть до таких речей дійшли. Пане Геннадію, от ви важливу річ зазначили про кореляцію температурну, що от чим вище за 30 градусів і нижче від нуля, то будуть вимкнення. А можете пояснити, яка різниця між цим, між вимкненням влітку і ймовірними вимкненнями взимку? Що от до цього періоду, поки не схолодає, не встигнеться полагодити певний відсоток? І чи на підігрів води або на нагрівання, на опалення потрібно багато більше енергії, ніж зараз на охолодження? От поясніть, будь ласка, різницю цих вимкнень в холод і в тепло. Зараз, якщо температура вище там за 25 градусів Цельсія в плюс, то зростання споживання є несуттєвим, воно не перевищує там 10%. Якщо йдеться про опалювальний сезон, то зростання споживання суттєве, воно перевищує 30%. І от якраз оця відмінність, ось ми бачите, зростаємо споживання на 10%, і запроваджується одна черга вимкнень. Ну і пропорційно буде запроваджуватися друга, третя черга вимкнень на подальше зростання. Ми не зможемо забезпечити повернення, мається на увазі енергетики, не зможуть забезпечити повернення до ладу більше, аніж 60% втрачених потужностей. Тому і будуть вимкнення впродовж зими більш масштабні, аніж вони є, ну, очікуються ось на цьому тижні, і вони приблизно будуть відповідати тим вимкненням, які ми бачили впродовж
липня місяця, ну, на початку липня, наприкінці червня, ось ці вимкнення, вони якраз і відбувалися, коли в системі бракувало приблизно третини потужності. А от ваш зараз... це прогноз? Це прогноз песимістичний чи реалістичний? Ні, як це варто прогноз сприймати? Реалістичний. Я ніяких песимістичних прогнозів намагаюся не давати, як і не намагаюся давати щось оптимістичне. Тому що ну, ми, на мій погляд, дуже всі втомилися від надто оптимістичних прогнозів, да, 2-3 тижні, пам'ятаєте? Ну, ми і втомилися від песимістичних прогнозів. Від песимістичних. Про всілякі блекаути і все таке інше, ось щось там вимкнуло і одразу в блекаут. Ні, такого не буде, система є стійкою, вона працює і буде працювати надійно, але для того, щоб вона працювала надійно, для того, щоб система не розпалася на окремі енергетичні острівці, потрібно обмежувати енергоспоживання, і це обмеження є, до речі, однією з умов забезпечення стійкості системи, забезпечення енергопостачання для підприємств критичної інфраструктури, для сил оборони, для підприємств оборонно-промислового комплексу і тих підприємств, які забезпечують надання життєво важливих товарів і послуг українцям. Зараз також в «Укренерго» працюють над пошуком рішень, щоб залучити в Україну більшу кількість електроенергії від партнерів, від країн Європи. Чи можемо ми збільшити експортні можливості України? Наскільки це можливо зробити і наскільки це ми можемо собі дозволити? Тому що ну, це дорого. Ну, я б не сказав, що тут дорого-недорого. Тут основне, чи є електрична енергія. Коли електрична енергія потрібна як повітря, то на ціну ніхто не звертає увагу. Можна збільшити, є так звані організаційні обмеження, чи їх називають англійською bottlenecks, тобто це горлушка в пляшці. Ось якщо їх розширити, то можна збільшити експортні, ну, пропускну здатність міждержавних перетинів з нинішніх 1,7 до приблизно 2, може трошки більше, гігават. Але оцих всіх збільшень все одно недостатньо для того, щоб компенсувати ту нестачу, яка прогнозується на опалювальний сезон. Тобто нестача, про яку казав президент, 9 гігаватів, це половина від того, що нам, що ми потребуємо під час зими, завдяки відновленню того, що було зруйновано під час атак росіян навесні, ми зможемо повернути приблизно 2-3 гігавати. Ще 1 гігават – це нові енергетичні можливості. Ще 0,5 гігавата – це оце ліквідація організаційних обмежень під час імпорту. Але ми все одно виходимо на нестачу приблизно 3-4 гігаватів потужності. Ось приблизно якраз і входимо на ті 3-4 терги вимкнень, про які я і казав. Тому це реалістичний прогноз і навряд чи щось може завадити її реалізацію в гірший бік. Тобто все це вже з урахуванням можливих атак Російської Федерації, ось там щось там. Зараз вже, немов би, щось збирається летіти в наш бік. Але все одно енергетики зараз достатньо підготовлені, вони знають, що робити в кожному випадку, вони мають певні резерви, але цих резервів генерації розподілу недостатньо для того, щоб уникнути вимкнень впродовж усього опалювального сезону, впродовж усього міжсезоння. Ми, от, до речі, протягом усього літа і в цій студії говорили про різноманітні способи, як поліпшити цей стан, в котрому ми живемо, особливо в липні, коли було, ну, прям пекельно складно. І тоді були різні варіанти, і сонячні панелі, і так далі. Але от на зимовий період і на осінній період сонце вже так не працюватиме. От ви один зі способів зазначали, це скорочення споживання. А є ще якісь, крім скорочення споживання?
Ну, є, звісно, це встановлення, якщо йдеться про багатоквартирні будинки, особливо багатоповерхові. Єдині виходи з цієї ситуації, що склалися, це системи збереження енергії, накопичення енергії. Різноманітні павербанки різної потужності. Важливо в цьому плані зрозуміти, які прилади будуть найбільш необхідними під час опалювального сезону, помножити їхню потужність на півтора і мати запас потужності, тобто систему накопичення чи збереження енергії, такої потужності от якраз необхідна, помножена на півтора. Це може забезпечити вас достатньою кількістю електричної енергії. Далі не забуваємо про те, що в нових багатоповерхівках підводиться лише холодна вода та електрика. І це означає, що потрібно подумати, як опалювати приміщення. Для цього потрібно також купувати конвектори з вбудованими вентиляторами і з потужністю, яка враховується ось цією системою зберігання енергії. Якщо ви увімкнете масляний радіатор в якийсь там екофло, в лапках, то звісно, що він покаже, що він у нього перевантаження, тому що ці самі величезні радіатори, вони потужністю там до 2 мегаватт. Тому, ну так, ви цілком праві, ось ці побутові... Конвектори з малої потужності, так, оці якщо йдеться про великі багатоповерхові будинки. Побутові пристрої для... Так, будь ласка. Не забувайте про те, от якщо в липні місяці або в червні місяці, коли вимкнуло електрику, у вас в багатоповерхівці не було води, то ваше основне завдання – подбати про генератор для роботи насосів в підвалі, щоб забезпечити водопостачанням багатоповерхівку, особливо водовідведення, тобто щоб у вас не накопичувалися каналізаційні води в багатоповерхівках. Це дуже важливо, на це потрібно звернути увагу. Якщо цього не зробити, якщо неможливо домовитися в ОСББ, то зарезервуйте, будь ласка, для себе, якщо ви там проживаєте в поверхах, в нових будинках вище, аніж там 10-й поверх приблизно, то біотуалети, щоб вони у вас були. Щоб, ну, це вже зовсім фаталістичне. Ми сподіваємося, що цього не буде, що ці системи дозволять, бо біотуалети – це суперкатастрофічний. Якщо у вас не було води під час липневих вимкнень електричної енергії, і якщо ви не зможете домовитися в ОСББ, в ЖБК, в житлово-експлуатаційних конторах про встановлення генераторів для живлення водяних насосів в вашому підвалі чи на горищі. Так, це у нас, дуже важливо, пане Геннадію, на жаль, у нас супер збігає час. Ми зрозуміли, що от для будинків, для нових будинків особливо треба ретельно до цього ставитися і бути уважними. Ще й при тому, якщо у липні страшно відключали воду. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Ну так, спека повертається, але також скоро і закінчиться літо. Розпочинається осінь і перший дзвоник для великої кількості наших школярів буде особливим, адже вони, ймовірно, повернуться із дистанційки за парти. Адже посадити за парти максимальну кількість школярів планує Міносвіти цього навчального року. Принаймні там, де це дозволяє безпекова ситуація. А також сприяти якісній дистанційці для дітей із територій, де неможливо відновити доступ до очного навчання. Загалом навчальний рік в Україні триватиме з 2 вересня 2024 року до 30 червня 2025 року. Саме цієї рекомендації мають дотримуватися українські школи, але самостійно можуть обирати тривалість навчального тижня та дня. А також самостійно можуть обирати черговість змішаного навчання. Тиждень через тиждень, день через день. Також варто додати, що з вересня в українських школах буде оновлено програму курсу «Захист України» для учнів 10-11 класу. Уроки проводитимуть не раз на тиждень, а раз на місяць у форматі тренінгів упродовж цілого дня. Там старшокласники вивчатимуть основи національної безпеки, управління дронами та їх види і сфери
застосування до медичної допомоги, протидію ворожим ІПСО тощо. Що очікує українських школярів і українських вчителів, говоримо далі. З нами Роман Грищук, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Романе, вітаємо вас. Доброго дня. Розкажи, будь ласка, в 2024-му, новому навчальному році, які виклики стоять перед школами і перед учнями, і чим вони нові порівняно із 23-м і тим же 22-м роком? Перший ми третій навчальний рік починаємо в умовах повномасштабного вторгнення. По-друге, завжди на початок навчального року і взагалі на те, як він проходить, впливають декілька факторів. Перше, ми знаходимося в реформі нової української школи. Тобто це те, що було і до повномасштабного вторгнення, те, що ми продовжуємо і зараз. Це дуже суттєвий і важливий фактор, який впливає на формування початок навчального року, на формування мережі і на навчальні програми. Повномасштабне вторгнення дуже сильно ділить тип учнів здобувачів освіти. Це можуть бути діти, які знаходяться відносно безпечні території в Україні, учні, які за кордоном навчаються, учні, які в прифронтових регіонах, а також діти на окупованих територіях. Тобто абсолютно різний досвід, різні умови кожної дитини. Так само, як і різні умови у кожної школи, навіть в одному регіоні, тому що кожна школа має різний тип укриття, різну місткість укриття, різну кількість учнів, які знаходяться фізично в цій школі і готові ходити на очне навчання. Тому характеризується цей навчальний рік ще більше цією децентралізацією підходів, які ми маємо застосувати до початку цього навчального року і до його проходження. А є у вас дані або, можливо, нові дані по тому, скільки українських шкіл оснащені укриттями або за 2000, або теперішній 24-й, або попередній 23-й рік, наскільки зросла така кількість? Ну, от, зокрема, ми знаємо хороші приклади Харкова, що там і підземні школи збудовують. У Запоріжжі заявили, що 6 з'явиться одразу цього року таких шкіл. А статистично по укриттями загалом і в інших регіонах? Загалом ми в бюджет України заклали на цей рік додатково 2,5 мільярди гривень на добудову укриттів саме у закладах середньої освіти. Це близько 60 додаткових проєктів по школам, там де мають з'явитися укриття. Їх недостатньо, не скрізь їх взагалі можливо побудувати. Не завжди є школи там, де є доцільно цього робити. Коли це прямо вже прифронтове місто, то навряд чи побудова укриття все одно убезпечить дітей від навчального року. Тому ці 2,5 мільярди якраз виділялися на зони і на регіони, які прифронтові, але які теоретично можуть ще приймати онлайн-процес. Зараз Україна визнає, що величезною проблемою наших учнів є освітні втрати. Якщо простіше, то рівень українських школярів, він відстає приблизно на 2 роки. Тобто рівень знань дев'ятикласників десь на рівні 7-го може бути. Чи можна ці освітні втрати надолужити швидко? І як це зробити, на вашу думку? Перше, швидко освітні втрати не надолужуються. Те, що легко дуже втратити і дуже важко не здобути. Ми маємо зрозуміти, що перше – діти і ми з вами повинні вчитися впродовж цього життя. І для того, щоб бути конкурентними на ринку праці, і для того, щоб розуміти нові виклики, які стають перед світом, і для того, щоб в тому числі долати освітні втрати, які були і у школярів, і у студентів університетів через ковід, через повномасштабне вторгнення. Додаткові уроки в школах – це те, що може бути. Літні табори – те, що може бути. Додаткове завчання в позашкільний час – це ті речі, які можуть прямо тут, прямо зараз допомагати з подоланням освітніх втрат. Нещодавно запущена платформа, яка називається «Повір», якраз про подолання освітніх втрат. Це пілотний інструмент, який в тому числі, до якого долучилися депутати нашого комітету до розробки його. Це дозволяє якраз акцентувати на подолання освітніх втрат через навчання дитини з репетиторами або в маленьких класах для саме подолання освітніх втрат з історії України, англійської мови та української мови. Якщо цей проект зараз стартує пілотно, покаже гарні результати, це те, що можна буде масштабовувати на всю Україну саме для подолання освітніх втрат. Пане Грищук, будь ласка, залишайтеся з нами, ми ще повернемося до нашої розмови з вами. А зараз долучимо Тараса Кременя, уповноваженого із захисту державної мови. Вітаю вас. Вітаю вас.
І тут, звісно ж, питання в контексті української мови і в контексті захисту державної мови у наших школах. Скажіть, будь ласка, чи є загалом зараз в Україні школи, де продовжують викладати російською мовою, де продовжують викладати російську мову як факультатив? І чи є у вас, як у мовного омбудсмена, питання до таких шкіл? Дякую вам. Хочу сказати, що в порівнянні з попередніми роками у нас немає критичної загрози у закладах загальної середньої освіти на території України, в яких би супереч закону викладалися би або окремі дисципліни, або здійснювався би освітній процес на державної мови. Хочу нагадати, що закону про мову 5 років і 21 стаття визначає мову освітнього процесу державна. Але в місцях компактного проживання національних спільнот або корінних народів, як це визначено законом, і про національні спільноти, і про корінні народи можуть бути утворені класи, в яких навчання може відбуватися мовою відповідної національної спільноти або корінного народу поруч із державною мовою. З тим, щоб по завершенню такого закладу освіти громадянин України, підкреслю, володів і державною, і, звичайно, мовою своєї національної спільноти. Що стосується загроз, то буквально декілька місяців тому ми провели дослідження спільно з Державною службою якості освіти, і воно продемонструвало наступний показник. Учителі на заняттях почали менше застосовувати державну мову, в тому числі позанавчальний час, в тому числі під час проведення виховної роботи, в тому числі у спілкуванні між собою, незважаючи на особливості контрактів, в яких прописано чітку вимогу застосовувати державну мову, сертифікати, які повинні володіти директори закладів загальної середньої освіти, ну і, звичайно, тих наказів і рекомендацій, які постійно надходять з боку Міністерства освіти і науки України. То, власне, це дослідження продемонструвало нам те, що питання контролю зберігається за засновниками таких закладів освіти. Я, як уповноважений захисту державної мови, говоритиму про це і на серпневій конференції педагогічних працівників 26 серпня. Ну і, звичайно, будемо проводити позапланові і планові моніторинги діяльності закладів освіти на всій території України. Тенденція є, ми на неї будемо реагувати, але хочу нагадати, що будь-яка загроза державній мові дорівнює загрозі національній безпеці. І ми про це з освітянами говоримо постійно. Пане Тарас, залишайтеся з нами в ефірі. Ми повертаємося до Романа Грищука. Пане Роман, важливо також забезпечити навчання українських учнів не тільки в так званих тилових містах, а й тих, котрі близько до зони бойових дій. Які заходи особливі вживаються для того, щоб учні не втрачали ось цих комунікативних навичок, соціалізації, для того, щоб вони взаємодіяли між собою? Чи вживається таке, чи навпаки, найліпший спосіб вивести подалі дітей від таких територій? Дивіться, у нас завжди на шальках терезів є дві речі. Перша – безпека дитини, друга – довгострокова безпека. Це соціалізація і знання, які дитина отримає через повну загальну середню освіту, через фізичний доступ до школи. От ми завжди маємо зважувати конкретному випадку, конкретна дитина, що для неї переважає. Якщо безпека переважає, то дійсно це дистанційна освіта, і доступ до якої має бути або через свою школу, яка, якщо дитина на прифронтовому місці живе, яка точно переходить в онлайн-освіту, або якщо це внутрішнє переміщення, то бажано все ж таки, от зараз йде велика дискусія, діти, які внутрішньо переміщені в Україні з прифронтових міст, більш безпечні. Куди вони мають ходити? Вони мають ходити в школи по місцю свого перебування фізично, для того, щоб була соціалізація, чи мають залишатися дистанційно в своїх школах? Дуже гаряче питання, зараз воно дискутується. До 1 вересня 2025 року бажано, щоб батьки прийняли рішення. Вони залишаються в школі дистанційно, не зважаючи на те, що знаходяться в більш-менш безпечному регіоні. Чи вони переходять в школу по місцю свого проживання? Так, дякую вам. Повернемося до Тараса Кременя. Пане Тарас, от ви зазначили цікаве останнє своє дослідження про те, що вчителі почали більше застосовувати українську мову і в класах, і поза класами. А як бути із учнями? От я, зокрема, на початку літа бачив дослідження, це можливо соціологічне було опитування, чи групи Рейтинг, чи Київського міжнародного інституту соціології, що порівняно із 22-м роком, у 24-му році учні стали менше на перервах спілкуватися українською мовою. Чи я некоректно зараз переношу ці дані?
Дивіться, це одне і те саме дослідження, і я, власне, говорив про те, що учителі почали менше застосовувати державну мову в межах освітнього процесу і в межах перебування на території закладів загальної середньої освіти. Тому в залежності від того, наскільки якісно, професійно та уміло педагогічні працівники застосовують українську мову в освітньому процесі, залежить і те, якими будуть мовні компетенції здобувачів освіти і, звичайно, батьків. Хотів би нагадати ще одну таку тенденцію, і вона прослідковується третій рік поспіль. Батьки вимагають від місцевої влади доступу до мовних курсів. У нас, на превеликий жаль, на території України всього-навсього 500 мовних курсів. Цього катастрофічно недостатньо для того, щоб перейти на українську мову, послуговуватися якісною українською мовою, підготуватися до складання іспиту на рівень володіння державною мовою. І ті програми, які ми змогли організувати з місцевою владою, вони говорять про можливості, але жодним чином вони не говорять про контроль з боку місцевої влади за мовним законодавством. От візьмемо, до прикладу, там, скажімо, такі міста-мільйонники, як Одеса, Київ та Харків. У нас там системні порушення у сфері обслуговування. У нас величезна проблема із соціальними мережами. Велика ускладненість із тим, що неймовірна кількість інформації для загального ознайомлення, вивісок та оголошень недержавної мови. Я вже не кажу за зусилля пропаганди, дезінформації, яка час від часу долунає у спілкуванні між різними категоріями осіб життєво важливих куточків нашої держави, я кажу, за південь і за схід. І в той же час в освітньому процесі я наполягаю на тому, що повинен бути посилений контроль не тільки за застосуванням державної мови, але й з боку місцевої влади повинна бути своєчасна підтримка і кращих педагогічних працівників. Я підтримую пана Романа у тому, що справді сьогодні від учителя залежатиме українське майбутнє. Але має відбутися і обіцяна реформа оплати праці педагогічних працівників. Питання забезпечення учителів усім необхідним, я не кажу про підручники, але й доступ до нових технологій, нових можливостей, якими можна послуговуватися і під час повітряних тривог, і в тому числі в змішаній формі проведення освітнього процесу, це ті виклики, до яких ми готові, але ми їх повинні вдосконалювати і трансформувати. Звичайно, це питання освітньої субвенції. Якщо подивитися на неї і недавній розподіл урядових державних коштів на підтримку педагогічних працівників і на підтримку, звичайно, здобувачів освіти, говорить про те, що у нас можуть бути ті ризики з 1 вересня, до яких ми повинні бути готові. Величезна кількість наших учнів поза межами своїх населених пунктів під час війни, але ми повинні з кожним із них співпрацювати. Величезна кількість дітей у нас досі залишається за кордоном, і ми змушені півмільйона наших українців, юних українців та українок забезпечити якісною освітою і тим самим посилити нашу взаємодію з метою подальшого їхнього повернення додому. Тому питання української мови – це про нашу ідентичність, про наш зв'язок і, звичайно, про ту комунікацію з місцевою владою, яка повинна бути посиленою. Тому що питання освіти – це питання наших інвестицій в майбутнє, це питання наших національних інтересів і нашої обороноздатності. Я зараз хочу дати можливість Роману відповісти як народному депутату, адже пан Тарас згадав про освітні субвенції, про підтримку вчителів. Скажіть, будь ласка, Романе, найближчим часом Українська Верховна Рада і, можливо, у вашому комітеті є конкретні рішення та напрацювання щодо того, як зробити цю дистанційку кращою, тому що ми розуміємо, що все одно ми намагаємось повернути дітей зараз за парти, але дистанційне навчання для багатьох українських дітей, воно нікуди не дінеться. Більше того, пан Тарас згадав про українських дітей за кордоном. Ми з ним нещодавно якраз зустрічалися по проблемі тих сотень тисяч дітей українських, які навчаються очно в школах Європи і не отримують там українського компонента про освіту. Це надважливо, щоб діти не втрачали. Бо проблема зараз, що вони полонізуються в Польщі, дуже вливаються в середовище тих країн, які є, і забувають українську мову, не захищають українську літературу. Відповідно, зараз і Міністерство освіти, ми як комітет, можливо, акцентуємо на українознавчому компоненті, який кожна дитина українська, яка за кордоном, має здобути. Чи через дистанційку в своїй школі, чи через дистанційку в міжнародній українській школі, чи через громаду і недільні школи в містах перебування цих дітей.
А яким чином це зробити? Ось як залишити українських дітей, щоб вони вчилися і в українських школах? Оскільки от ви згадали Польщу, ну Польща докладає багатьох зусиль, щоб великих зусиль, щоб інтегрувати в своє суспільство. А як зробити так, щоб українські діти хотіли здобути або і здобували освіту також і в Україні? Ну і плюс ще є момент, вибачте, тепер вже я вдаруся, як ти полюбляєш казати, щодо того, що це ж величезне навантаження на дітей, коли їм доводиться там тягнути дві школи, додатково ще і українське онлайн-навчання. Тобто тут якось потрібно все-таки це розподілити. Це те, що ми бачили перший рік навчання, на що одразу відреагував і комітет, і міністерство. Це те, що діти, які навчаються офлайн в школі, ми знову про Польщу говоримо, в Польщі перший рік навчання мали повноцінно навчатися онлайн в Україні та відвідувати навіть онлайн фізкультуру. Нас до такого інколи доходило. Прийнято було рішення, що діти, які повноцінно навчаються офлайн, мусять проходити тільки українознавчий компонент. Зараз на цей рік цей українознавчий компонент для дітей, які навчаються повноцінно в інших школах, він ще зменшений. Тобто там просто для того, щоб це навчання було в рамках суботньої або недільної школи, цього може бути достатньо. Нам важливо, як ви зазначили, тримати зв'язок з цими дітьми. Найгірше, що може бути, коли дитина розуміє, що ну або батьки, скажімо, приймають це рішення, що ні, ми обриваємо всі освітні зв'язки з Україною. Це найгірше, що для нас може бути. Тому ми маємо тримати цей зв'язок, надаючи українську компоненту і тримаючи дитину в українській системі освіти. Для того, щоб вона, закінчуючи школу за кордоном, отримувала два свідоцтва тієї школи Європейського Союзу, де вона закінчила, і українське свідоцтво про повну загальну освіту. Отже, пане Тарасе, виходить ще одна загроза, так, діти українські за кордоном, вони, ймовірно, забувають мову, вони не вивчають в належній кількості українську літературу. Яким чином все ж таки через мову, через літературу, через історію України не втратити зв'язок із цими дітьми, тому що не завжди, на жаль, уроки, вони бувають цікавими, це складно дітям. Можливо, потрібно шукати якийсь новий підхід саме до вивчення української мови та літератури, зокрема, для тих дітей, які зараз перебувають за кордоном? Для того, щоб українські діти отримували найкращу освіту, ми повинні перемогти у цій війні проти російського окупанта, який так глибоко заліз і в наші освітні програми, так глибоко заліз в наше інформаційне поле і, на превеликий жаль, і в інших сферах ми помічаємо, наскільки глибоко і глибинно торчать вуха російського окупанта. І тому, коли ми бачимо, скажімо, свідчення лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях, коли ми бачимо так звані табори на окупованих, тимчасово окупованих територіях, скажімо, Запоріжжя або Херсонщини, якими готують українських дітей до нового навчального року і так далі, так далі, так далі, якраз говорить про те, що питання військово-патріотичного виховання, вони теж не менш важливі. Бо зараз відбувається реформа не тільки в питаннях надання освітніх послуг в дистанційному форматі, під час викликів, які ми бачимо зараз, під час війни. Але не забуваємо і про те, що в межах і нашого чинного законодавства, а я кажу про закон про національну та громадянську ідентичність, відповідних державних програм, питання військово-патріотичного виховання, вони є одними із наскрізних. Тому питання нашої ідентичності, питання мовної, громадянської стійкості, активності, розуміння і сприйняття історії в контексті світових процесів – це ті виклики, які ми долаємо спільно і з Верховною Радою України, і з Кабінетом міністрів України, і про це треба говорити. Тому ми маємо знати і не забувати, що головними локомотивами таких реформ все-таки залишаються педагогічні працівники. Якщо педагогічний працівник є незахищеною категорією громадян України, якщо він потерпає від відсутності навантаження, якщо він, перебуваючи в небезпечних умовах, ще й отримує мінімальну заробітну плату, недостатню для того, щоб елементарно забезпечити себе усім необхідним, ми просто втрачаємо довіру до такої професії. Молодь не вступає до закладів вищої освіти на педагогічні спеціальності. І ми бачимо, що у нас катастрофічний голод. Крім згаданих проблем, хотів би нагадати, що у нас кадровий голод із учителями фізики, математики, біології, хімії, української мови, літератури. У нас величезна проблема із оплатою праці вихователів у дошкільних закладах освіти. Наше позашкілля залишається незахищеним, хоча вони готують всю необхідну підтримку і резерв для наших сил оборони. Я кажу про дітей, які займаються при центрах науково-технічної діяльності, сприяють і допомагають у нових розробках технічних, судномодельних,
ракетобудівних тощо. Звичайно, та дорога на молодь, яка повертається після переможцями після всесвітніх олімпіад, я абсолютно не розумію, в яких умовах вони будуть далі продовжувати свою освіту. Тому, звичайно, ми повинні працювати над зміцненням нашої підтримки Збройним силам України. Ми повинні знайти кращі алгоритми, як належним чином наступний майбутній рік провести роботу над помилками, які у нас, на превеликий жаль, є. Але не забувати, що основні, на кого ми повинні рівнятися, це військові, це подорічні працівники, це наші лікарі, це кожен громадянин України, до якого ми повинні знайти оптимальний шлях з тим, щоб не втратити найголовніше наш людський потенціал, який все ще зберігає один із найкращих потенціалів у світі. Тут безперечно і однозначно підписуємось під кожним вашим словом. Головні амбасадори успіхів українських дітей, української освіти – це Збройні сили України, які наближають перемогу. Але також і важливо говорити про проблеми і виклики уже зараз. Тому ми дякуємо вам, пане Тарасе, що долучилися і розповіли про них. Це був Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Загалом, я думаю, що вчителі – це найважливіші люди в нашому житті, одразу після батьків ідуть. Тому, от, пане Роман, до вас адресую запитання. Яким чином збільшити або яким чином мотивувати українських вчителів або працівників науки працювати і працювати так, щоб і хотілося, і моглося, і з найліпшим результатом. Можливо, у вас є якісь програми, можливо, якісь є ініціативи парламентські. Ну, найліпша ініціатива, мабуть, що зростання зарплат? Це не парламентська ініціатива, яка вже прийнята давно. Зараз, згідно закону, в Україні має бути 3 мінімальні заробітні плати, мінімальна оплата вчителя. Це вже є в законі, вже парламент це прийняв. Чи може реалізувати це зараз Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, наш бюджет – взагалі цю вимогу не може. Тому змінювати щось в законі, збільшувати заробітну плату законом, це, звичайно, можна, це популярно, за це кожен проголосує, ми наберемо одностайну підтримку. Але виконати це рішення, тим паче під час війни, доведеться Міністерству фінансів. Сподіваюся, що вони, враховуючи всі виклики нашої держави, будуть приймати правильні, давати нам правильні пропозиції, щоб ми затверджували бюджет. Звісно, основна – це заробітна плата для вчителів. Друге – це престиж до професії. Тобто ми маємо розуміти, що професія вчителя має бути престижною, має мати повагу у всього суспільства. На жаль, багато вчителів, спілкуючись з ними, вони кажуть, що ми цього зараз не розуміємо, що інколи і не відчуваємо, що інколи оцієї поваги, яка була колись раніше, її зараз немає. Це теж важливо. Ну і тим, про яку потрібно говорити, так, це колективи. Як тільки є гарний колектив в школі, гарний керівник, від нього тягнуться вчителі. Якщо є токсичне середовище в школі, звідки видавлюють молодих вчителів, то, звісно, ми що завгодно можемо говорити про престиж, про заробітні плати. Якщо тобі в школі не раді, то це погано. Тому надважливо, щоб ще була здорова атмосфера в колективах. А як от піднімати престиж роботи вчителя? Мені здається, про це говорять, ну, мабуть, із перших років незалежності, про те, що робота вчителя має бути престижна. Яким чином її це зробити? Дивіться, коли ми віддаємо свою дитину до вчителя, ми маємо його поважати. Розуміти, що людина навчалася на те, щоб навчати нашу дитину. Знаєте, якщо раніше, коли ми з вами навчалися в школах, то ми боялися, що наших батьків викликнуть і скажуть, що дитина щось не так везе, то зараз деякі вчителі бояться, що батьки викликнуть, вони прийдуть і будуть ставати повністю на сторону дитини і казати, як краще проводити урок, як краще себе вести з дітьми на уроці. Мені здається, що ми маємо довіряти тим людям, яких мають і носять високе звання вчителя. Це один з маленьких прикладів, як підняти довіру до вчителя. Зараз також і предмет під назвою «Захист України» зазнає значних змін. Ми говорили про те, що дітей навчатимуть безпосередньо, ну, мабуть, на полігоні чи десь на майданчику, викладатимуть цей предмет, орієнтуючись на сучасні виклики, орієнтуючись на реалії повномасштабного вторгнення. І дітей також навчатимуть розумітися і керувати дронами. Такі уроки, на вашу думку, це більше про практичну площину? Чи це все ж таки про те патріотичне виховання, яке мусить зараз бути? Це комплексно. Це реформа предмету, який має стати зараз надважливим в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах після війни, коли загроза з півночі, зі сходу нікуди не дінеться. Кожен громадянин України повинен знати, як собі дати раду. Кожен громадянин України повинен
розуміти, що захищати Україну – це і право, і обов'язок, і потрібно це так само вміти робити. Ні, це не про полігони і не про мілітаризацію освіти. Це про осучаснення знань і розуміння того, яким чином себе поводити під час конфлікту. Це про цивільний захист, це також про захист в інформаційному полі. Тому оновлення цього предмету в декількох етапів відбувається. Перше – це оновлення програми, про що ми з вами поговорили. Тобто будуть оновлені певні модулі, оновлений підхід до навчання. Це не буде один урок там на тиждень, це буде модуль повноцінний, один окремий день, який діти проводитимуть для вивчення конкретного модулю захисту України. Це підвищення кваліфікації вчителів і допуск до професії, до викладання людей, які захищали зі зброєю в руках України. Третє – це інфраструктура, обладнання осередків захисту України. Виділили кошти з державного бюджету 1,64 мільярда саме на закупівлю обладнання для предмету захисту України, який завжди фінансувався за остаточним принципом. Не було достатнього обладнання для того, щоб показати і оці прикладні навички, про які ми кажемо, щоб діти змогли їх набути. Ну і надважливе, ми не ділимо тепер предмет захисту України на хлопчиків і дівчаток. Це єдиний предмет для всіх учнів, тому що кожна людина в Україні повинна знати, як захистити себе, як захистити свою країну. І я думаю, також і позитивний момент у тому, що викладатимуть люди із бойовим досвідом, люди, які розуміються і на дронах, і на тому, що таке війна. Тому такий контакт буде корисним як для дітей, так і для цих дорослих. Дуже дякуємо вам, пане Романе, що ви змогли долучитися і поспілкуватися з нами. Це був Роман Грищук, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Я думаю, що варто тему захисту України, ось нового предмету, продовжити далі. З нами Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, а також засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що говорять освітяни, як освітяни ставляться до запровадження цього предмета, ще батьки і учні, і безпосередньо ви, як фахівець з освіти? Ну, власне кажучи, якраз і не зовсім ті освітяни, які викладають інші предмети, викладатимуть цей предмет. Тому, звісно, всі ставляться позитивно до того, що дітей психологічно готуватимуть ще з дитинства, що таке взагалі існує, врадше з підліткового віку, плюс будуть давати практичні навички в 10 класі одне, в 11 класі вже інше. Тобто ось те, що ми звикли бачити як захист України. А це буде 10 клас, а в 11-му більше про технології війни, якісь новітні технології, про інформаційну війну і так далі, та про медицину. Тобто таке, що на що, можливо, не вистачало часу. Тому новація, безумовно, корисна. Як вже було сказано, виділили на це майже 1,7 мільярди. Це ледь не стільки, як на укриття. 2,5 мільярди на укриття, а тут 1,7 на закупівлі різноманітних обладнань. Тому, в принципі, новація хороша, тут нічого не скажеш, вона є гарним доповненням до того, що ще слід зробити, до тієї ж самої школи офлайн, про яку зараз багато говорять, яка викликає теж багато резонансу. Ось така додаткова, дуже потрібна річ. А чому школа офлайн викликає багато резонансу? Через те, що з безпекою складно? Насправді, просто школа офлайн, те, як вона була озвучена, і те, чим вона є в суті своїй, це трохи різні речі. Звучить, як школа офлайн, це означає, що всі підуть офлайн максимально. І в першу чергу, що приходить в голову, це те, що діти, які ходили то офлайн, то дистанційно через там якусь ситуацію з безпекою, з, не знаю, коронавірусами колись, да, як можна було, не можна було, вони вже звикли до цього, що є завжди якісь обставини. Тому будь-яка школа насправді має змогу навчатися офлайн. Але саме рішення педагогічної ради школи і далі визначатиме, будемо навчитися офлайн чи дистанційно. А про що ж тоді ось ця реформа школи офлайн? Вона про те, що людей, які є, там яких 4 основних вектора. Перше – це внутрішньо переміщені особи. Люди, які навчаються дистанційно в школі, якої просто немає фізично на території України наразі неокупованої, да? Тобто вона десь в окупації, та школа, її використовують там росіяни, напевно. Таким чином ці люди не мають змоги взагалі ходити офлайн, тому їх будуть з їхніх шкіл відраховувати і зараховувати в школи на місцях. А вже от зараз, з цього вересня, планується впроваджувати. Тому певний плюс, що вони матимуть змогу частину часу хоча б відвідувати школу офлайн, адже будуть закріплені за школою на місці. Але при тому є нюанс, вони будуть відірвані від свого оточення. І ось та дитина, яка все життя прожила десь, наприклад, на Запоріжжі, а тепер переїхала
не знаю, в Житомир, в неї і так може бути складно, а тут її ще відірвуть від її оточення. Тобто важливо, щоб це не зіграло в мінус, а зробити це правильно. Друге, це дітей, які навчаються за кордоном. Їх, по суті, з українських шкіл взагалі практично повністю приберуть, і вони будуть вчитися офлайн. Офлайн десь в Європі, не в Україні. В Україні вони будуть вивчати дистанційно лише 4 дисципліни. Зі словом «Україна» – захист України, ось цей, про який ми говорили, звісно, українську мову, літературу та історію України. 4 дисципліни. Українознавчі класи це називатиметься. І таким чином ці діти будуть теж відірвані зі свого класу, а можливо, взагалі переведені в іншу школу, якщо на базі їхньої не буде українознавчих класів, адже вони, як стало зрозуміло зі слів людей, які публікували це, а ці класи можуть бути далеко не в кожній школі взагалі. Таким чином вони теж вирвуться від українського суспільства і від своїх друзів, знайомих. І, наприклад, що важливо, та, щоб ці люди далі вступали в Україну на вищу освіту. Але складати НМТ, наприклад, з математики, їм доведеться всім, але математику в Україні за українською програмою вони тепер не вивчатимуть, а будуть вчити лише у Польщі, за польською мовою, а потім складати НМТ в Україні. І, звісно ж, як шкільні програми, програми НМТ викликали певні занепокоєння, коли їх починаєш зрівнювати і не розумієш, що це взагалі таке. То, як знаєте, креслення літака і твори Івана Франка. Дуже розумні речі, але дуже різні. А тепер ще більше буде ось ця різниця, і так само з англійською мовою, і з іншими. І це лякатиме людей вступати в Україну. Як ми бачили, вже в цьому році значно менше вступило в Україну. Ну і паралельно, звісно, діти з тимчасово окупованих територій, їх навчатимуть, як сказали, за індивідуальним планом і графіком. Що це означає, наразі невідомо. Тобто якось будуть для кожного шукати підхід, але це варто більше регламентувати. Ну і реформа дистанційних шкіл, тобто ті, що залишаться повністю дистанційні, ось це така там дивина. Да? В цілому реформа має плюси і мінуси, але от реформа дистанційки плюси я не бачу. Наприклад, сказали, що класи в дистанційних школах повинні бути мінімум з 20 людей. Можливо, малося на увазі слово максимум, адже коли говорю з батьками дітей, то вони кажуть, ну якщо там 5, 7, 10 дітей, то все нормально з тою дистанційкою. А коли 20, 30 і так далі, то вже складно. Чомусь аргументується, що, мовляв, якщо менше 20 дітей, то новітні методики, обговорення і так далі не вийде впровадити. Але я вам з досвіду скажу, обговорення навіть на 7, на 10 людей чудово йде. Може, ще й краще, ніж на 20, бо більш, знаєте, така камерна атмосфера, більш дружня, всі спілкуються, бо коли 20, то всі не висловляться. Тому от реформа дистанційки, вона така трохи цікавенька, наприклад, в цьому контексті, да, що навпаки хочуть збільшити кількість класів, а не зменшити кількість дітей в групах, в класах, і дати роботу внутрішньопереміщеним викладачам, як я сказав, школи ж їхні, по суті, то приберуть, їх не існуватиме, учні всіх переведуть звідти, то викладачі будуть вільні, і вони могли би викладати в цих дистанційних школах, а на менші класи, і таким чином ми підняли би якість тих класів, які навчаються повністю дистанційно. Ось про що реформа «Школа офлайн», і вона, на жаль, аж ніяк не означає, що всі дійсно вчитимуться офлайн, як того нам хотілося би. Але погодьтеся, пане Олександре, що все одно, навіть якщо це буде якісна дистанційна школа, навіть якщо це буде дискусія у такому камерному форматі на максимум там 7 людей, коли кожна дитина зможе і подебатувати, і висловити свою думку, все одно, насправді, на дистанційці дуже багато дітей не дотримують того, що їм дає звичайна школа. Фізична активність, спілкування, знайомство в реальному житті. Чому все ж таки є ось цей аспект, що тим паче діти в дистанційній школі, вони також можуть виявитися, як ми щойно обговорили, наприклад, з різних регіонів. У них будуть різні інтереси. І складно уявити собі, що повноцінно ось ця дистанційка, вона зможе замінити дітям реальний досвід спілкування живого. Вона не дуже добре дасть, знаєте, що соціалізацію. Тобто офлайн-освіта, вона дуже добре працює за принципом, хоча в школах це недооцінювалося, але я це називаю принцип халабуди, коли діти відчувають, що ця школа – це якби їхня. Вони отут, оце їхній цей пуф на коридорі, ось їхній кабінет, вони щось мають своє. Не там, де батьки вирішують, а де вони вирішують, як їм там сидіти, що їм там робити. І ось ця біганина по коридорах – це те, що тримало взагалі соціалізацію людей, соціалізацію дітей вкупі. Тому це дуже важливий аспект. Соціалізацією дійсно дистанційна школа трохи не зрівняється.
І це велика проблема, яку зараз відмічають батьки, що діти стають трошки більш такі асоціальні, інтровертивні, в поганому розумінні, не в хорошому, бо можна бути таким, знаєте, сам собі бути, але щось обдумувати буде цікаво, ані навпаки такі якісь нездатні встановити конекту і контакту. Разом з тим, якщо ми говоримо про знання, це насправді, ну згодьте, все-таки найважливіше, певно, ну як мінімум добра половина всього, це знання, які приходять у школі, то дистанційка в такому випадку здатна дати хоча б знання. А щоб провадити соціалізацію, то Міністерству освіти і іншим інстанціям, і місцевих рівнів ніхто не забороняє створити паралельну таку стежку, це, наприклад, взяти всіх дітей, які є фізично в якомусь місті, і збирати їх на додаткову активність. Хай йдуть, не знаю, сміття збирають, допомагають таким чином навколишньому середовищі. Їм сподобається насправді це, якщо хтось думає, що так, куди вони підуть? Підуть. Вони спочатку будуть казати, ой, не знаю, всі незнайомі, а потім втягнуться, буде якась активність. Дивитися фільми англійською, наприклад, збиратися в тій же самій школі місцеві, які байдуже дитина вчиться там чи ні, вона збирається, і вони дивляться фільм англійською, паралельно вивчаючи англійською, і просто спілкуючись, розуміють, не розуміють, неважливо. Таким чином ми можемо паралельно запустити цю стежку соціалізації хоч якось, і ну, в таких умовах, які вже трапили, тоді ніхто не загубиться, ніхто не буде обділений, і буде і якість, і оця, яка важлива в підлітковому віці, соціалізація, вміння встановлювати якісь контакти. Ми нічого практично не згаємо таким комбінованим способом. Зараз ви, пане Олександр, перерахували стільки всіляких пунктів, що я сам сів і задумався, як із цим всім обсягом, котрий здобула українська освіта через російське повномасштабне вторгнення, впоратися. Що зараз найважливіше? І яким чином, от ви, важливо, підкреслили, зацікавити учнів, щоб їм було ще цікаво навчатися? Цікаво навчатися і дистанційно, і цікаво було навчатися очно, офлайн. Єдина найважливіша реформа, яка безумовно виграє, і знаєте, що ще дає ця реформа? Це навчання педагогів. Ось щойно говорили про те, що дуже важливо дати викладачам престиж професії і зарплати. А що таке престиж професії? Тобто для всіх людей насправді престиж – це трохи різна річ. Престиж – це коли ви розумієте, що ви реалізуєте своє найкраще, те, що ви можете. Так от, престиж для однієї людини, наприклад, взяти програміста, це може бути, наприклад, заробіток там якийсь, або престиж для підприємця – це заробіток. Але що таке престиж для педагога? Ніхто у нього не запитував. Для нього це можливість бути собою. І педагоги – це часто люди, які схильні пожертвувати собою, схильні працювати для інших, для соціуму, для майбутнього, для дітей. Таким чином дуже важливо дати їм те, що вони дають іншим. Дати їм відчуття, що їх не забули. Навчати їх. Давати їм тренінги з підвищення кваліфікації реальні. Ось такі вебінари по вечорах, де вони будуть спілкуватися з іншими викладачами, якимись, які, знаєте, показали успіхи, і обговорювати якісь теми, якісь методики, якісь фішки, приклади, історії, що завгодно. Дуже важливо, щоб вони, по-перше, відчули, що їх розвивають. Друге, у них підуть зовсім інші уроки. Зовсім все зміниться буквально за місяці на місцях, в самих школах. Не тому, що ввели якусь чудо-програму, або ось тих, хто вирішує, викладачі, звичайні викладачі на місцях, почали реально підтягувати. Бо у нас це дуже давно не робилося, у нас тільки на папері існують такі курси, і вони трошки не про те. То колись поїхав, раз в місяць щось там зробив, а не щодня піднімаєшся. Таким чином підніметься якість уроків. І ось те, що говорили, що батьки подекуди не поважають педагогів. Чому це виникає? Це таке закрите коло, коли батьки кажуть, ну так вони якось вже скотилися, не так вчать, а педагоги кажуть, та нас навіть не поважають, ми не хочемо так працювати. А таким чином підніметься результат, підніметься інтерес дітей, і педагогів дійсно почнуть поважати, просто саме собою все трапиться, якщо все стане на свої місця. Тому ключова взагалі реформа і для школи офлайн, і для будь-якої якості освіти, для нашої економіки, для педагогів, для всіх. Це реальне навчання цих педагогів, практичне, знаєте, мислить стратегічно, діяти тактично. У нас подекуди забувають діяти тактично для оцього педагога, звичайної людини, яка просто хоче робити свою роботу добре. Ми сподіваємося, що наш ефір не тільки десятки тисяч, сотні тисяч українських глядачів, але й українські політики і парламентарі теж уважно подивилися і послухали. І ну, один із них, принаймні, був учасником нашого ефіру. На початку, навіть, так. І дослухаються, звичайно, до вашої от останньої, особливо останньої рекомендації щодо підвищення престижу роботи
працівників освіти, ну і взагалі звертати увагу на їхні потреби і поліпшувати, і розвиватися разом із ними. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «СЕТ-СТАТ». Ну, власне, дистанційне навчання, воно і розпочалось ще до повномасштабного вторгнення через пандемію COVID, тому зараз ми ніби навчилися давати собі раду із цим вірусом, але також, як і з відключеннями світла, розслаблятися українцям не можна, тому що зараз у Києві починають фіксувати підвищену захворюваність на COVID. COVID шириться світом, різке збільшення захворюваності фіксують і в Україні. Що недужих на COVID побільшає, чекали восени, але нова хвиля почалася у липні. Зареєстрували 12 тисяч інфікованих тоді, як у червні. Їх було у 6 разів менше. Потерпали від ковіду 2 тисячі українців. Заражених ковідом насправді може бути більше, адже не кожен робить тест. Це ще не епідемія, твердять в Міністерстві охорони здоров'я, і карантину поки не запроваджуватимуть. Фіксують в Україні вже і новий тип вірусу ковіду – флірт. Детальніше про ковід і не тільки поговоримо далі. Сергій Чумак, головний санітарний лікар Києва, до нас доєднується. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Знаєте, яку я річ чув вихідними? Про те, що от в київських аптеках, зокрема, масово розкуповують тести на ковід, оскільки люди не можуть збагнути. Це у них застуда зараз літом, чи таки цей коронавірус? Розкажіть, що в лікарнях ви помічаєте? І чи справді українці так масово розкуповують? На сьогоднішній день по місту Києву, так як і по всій Україні, ми відмічаємо збільшення кількості захворівших людей. Якщо взяти, наприклад, у червні це було 199 осіб, у липні було 1660 чоловік, то за 2,5 тижні серпня вже ми зареєстрували 2567 випадків захворювання. А як зараз виглядає ковід? От, зрозуміло, із зростанням. Що це зараз таке? Що ковід зараз в 2024 році? І чим він був у 2022 і 2021? Що в них спільно? Він досі такий само небезпечний, смертельно небезпечний? З початку року ми вже зареєстрували від ускладнень ковіду померло 61 особа. Тобто вірус, він є небезпечний, особливо для людей похилого віку. Тому на сьогоднішній день вакцинація – це один із способів захистити наших дорослих друзів. Пане Сергію, а поясніть, будь ласка, ми зараз перебуваємо на піку цієї хвилі, чи все ж таки восени очікуємо на те, що традиційно буде ще більший сплеск? Ну, дивіться, з того часу пандемія занадто змінилася, але вірус нікуди не зник, і він став на сьогоднішній день сезонний, як грип. Тобто ковід відноситься до сезонних захворювань, до групи гострої респіраторної групи захворювань. І тому ми зараз на сьогоднішній день за ковідом спостерігаємо, як і за іншими респіраторними захворюваннями. Звичайно, під час захворювання на грип і гострі респіраторні захворювання є епідпоріг, і ми будемо спостерігати, як він буде змінюватись. І при великих цифрах, і коли ми перейдемо епідпоріг, якщо, не дай Бог, це буде, то потрібно буде приймати якийсь заход. А як зараз обмежувальний заход? Симптоматично виглядає ковід, от котрий тепер, котрий відмічаєте, і ви, зокрема, збільшення кількості тих, хто захворів. І той же флірт, наприклад, як він відрізняється? Ну так, да, чи він відрізняється візуально, симптомів, можливо? Ну, візуально він відрізняється, практично не відрізняється ніяк. Людина відчуває нежить, підвищення температури пару днів, потім ломкість в тілі, і з часом це все проходить. Тому рекомендації від нас, якщо людина почуває себе захворівши, то краще нікуди не йти і звернутися до свого сімейного лікаря. А чи зникає, перестає людина зараз відчувати від ковіду запахи та зникає смак їжі, тому що якраз таки у 2021-2022 це був важливий симптом, на який звертали увагу, розуміючи, що все, ну у тебе точно ковід, потрібно йти на самоізоляцію? На сьогоднішній день люди, які відчувають заложеність в носі, вони також втрачають запах. Вони не відчувають ці запахи. Якщо 2021
В 22-му році це було більш виразно, ну, люди відчували, що пропав нюх, і вони зверталися до лікарів, тестувалися, і їм ставили ковід по результатам лабораторних досліджень і швидких тестів. От ви рекомендуєте вакцинуватися, що це важлива річ для того, щоб убезпечитися. Чи є у Києві, зокрема, або, можливо, ви знаєте в інших регіонах центри масової вакцинації, настільки вони популярні серед українців, якщо є? На сьогоднішній день місто Київ і вся Україна забезпечена вакциною. Це вакцина Pfizer, виробництво Камернаті. І всі люди, які бажають вакцинуватись, і це потрібно робити, повинні звернутися до свого сімейного лікаря і у лікувальних закладах вакцинуватись. Тобто це відбувається безпосередньо у самих лікарів, так? Немає такого, як от ми бачили в 21-му чи на початку в січні 22-го року, щоб в торговельних центрах були і так далі. На сьогоднішній день немає такої необхідності відкривати додаткові пункти вакцинації. Тому що лікувальні заклади на сьогоднішній день справляються з тою кількістю людей, кількістю вакцин, які вони вводять. А чи є вакцина Pfizer дієвою від усіх штамів, які зараз курсують в Україні? І нагадайте, будь ласка, що зараз у нас є найактивніше серед коронавірусу? Це омікрон, про який ми активно говорили в минулому році. Це флірт, про який ми говоримо активно зараз. Про які штами йдеться? І чи вакцини допомагають від усіх? Ми сьогодні, кожного тижня, ми відправляємо зразки до референс-лабораторії. По отриманим результатам ми бачимо, що на сьогоднішній день це омікрон. І також було в Києві виявлено підтип омікрону – це флірт. Тобто ось на сьогоднішній день в місті Києві можемо сказати, що циркулює вірус омікрон, і також є його підтип флірт. Є ще один вірус, про котрий зараз говорять, зокрема, і на Заході, що Всесвітня організація охорони здоров'я визнала його, уже не пам'ятаю точно це формулювання, загрозливим. Загрозою якогось там значного дуже масштабу. Так, ми говоримо про віспу мавп. Розкажіть, будь ласка, що це таке за віспа мавп, чи вона небезпечна і чи може вона дійти і до України? У 22-му році в місті Києві було зареєстровано, і в Україні було зареєстровано до десятка таких випадків. Ризик поширення цієї хвороби для України оцінений після збору всього епіданалізу, оцінений як дуже низький. Також чим проявляється? Це висипи на слизових оболонках людини, потім температура. Тільки на слизових оболонках, правильно? От я, до речі, в мережі, ну, не рекомендую це робити, звичайно, нашим глядачам, але подивився, як виглядає віспа мавп, і там висипи були на обличчі, на руках, на шкірі. Взагалі, ну, тобто, по всьому тілу. Ну, воно, так. Спочатку починається на слизових оболонках, потім воно переходить на тіло. Рекомендації також при наявності якихось висипів потрібно звернутися в першу чергу до лікаря. Не контактувати з такими людьми. Тобто дотримання правил особистої гігієни – це перш за все. А як воно передається і звідки береться? Оскільки, знову ж, я, вивчаючи цю тему, зустрівся із десятками різноманітних історій, теорій, те, що називається в інтернеті нашифровувань, що нібито ця віспа мавп передається статевим шляхом і так далі. Розкажіть, яким чином передається, як захиститися, і чому от ви зазначали, що ризик для України малий поширення цієї хвороби? Бо в Європі вже зафіксували. На сьогоднішній день в Україні не зареєстровано жодного випадку, це по-перше. Друге, шляхи передачі. Якщо ми бачимо людину, у якої є якісь висипи, то з ними бажано не контактувати. І рекомендувати звернутися до лікаря, до свого сімейного лікаря. Як передається? Якщо є сип, є папула, цей біоматеріал, якщо попадає на слизові оболонки іншої людини, то та людина також може захворіти. Якщо взяти ті випадки, які були у нас зареєстровані у 22-му році, то дійсно там було пов'язано, що хворіють люди, в основному чоловіки, які займаються сексом із чоловіками.
А скажіть, будь ласка, минулого разу, от, про яке ви говорите, в 2022 році, розповсюдження віспи мавп в Україні, його вдалося приборкати, так? Яким чином? Були прийняті певні, проведено епідрозслідування. Ці люди були ізольовані, вони не контактували з іншими людьми. І хто з ними контактував, вони дотримувалися правил особистої гігієни. Якщо це взяти там білизна, після вскриття цих папул, які в людини були, її потрібно обробляти, і щоб інша людина менше контактувала з такими тканинами. Так само з цими людьми не потрібно контактувати, поцілунки, це все ну, заборонено. А вакцина є від віспи мавп? Вакцина є, і в 2023 році було в Україні закуплено більше 10 тисяч доз такої вакцини. Ці вакцини були розподілені і вакцинувались групи ризику, тобто медичні більше працівники. Ось цей статус, котрий Всесвітня організація охорони здоров'я присвоїла, підвищила. Чи варто нам хвилюватися? Бо, зокрема, така ж сама історія була і з ковідом. Ми бачили, як періодично від ось цього рівня загрозливого перейшло до пандемії. Чи які можуть бути прояви того, що ця віспа перейде до пандемії? От я погоджуюся з Віталієм, коли тільки розпочиналася епідемія коронавірусу ще навіть не на європейському континенті, то здавалося, що це щось дуже далеке від України і нічим не загрожує. Чи може ця історія з ковідом повторитися? Тільки вже цього разу із пандемією віспи мавп. Чи можлива пандемія? Любий вірус, він мутує. І які, для того проводиться референс дослідження цього вірусу, щоб розуміти, що нам очікує. По аналізу тих захворювань, які були раніше, так як я говорив, ризик поширення цієї хвороби для України був оцінений як дуже низький. Тому на сьогоднішній день потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, провітрювання, прибирання і вакцинація. А чому взагалі ось ця віспа мавп почала зараз поширюватися? Ну, зокрема, ми бачимо такі тривожні звістки із країн Північної Європи і Скандинавії, що там і летальні випадки є. Ну, якщо взяти країни Африки, да, то там вже зареєстровано більше 14 тисяч таких випадків. І вже реєструються летальні випадки, більше там 450, по-моєму, випадків є такі. Ці зараження можуть бути, вірус мутує, і тобто, ну, на сьогоднішній день в Україні поки, слава Богу, немає, і ми постійно відслежуємо такі випадки. Так, а в чому причина? От, наприклад, в Північній Європі почав він поширюватися, бо люди погано особистих правил гігієни дотримуються. Люди правил особистої гігієни. Більше контактують між собою, і це приводить до таких до такого розповсюдження захворювань. Пане Сергію, а чому взагалі, попри науковий, попри весь технічний прогрес, попри прогрес медицини, людство і далі продовжує зіштовхуватися все із новими і новими вірусами, які або мутують, або з'являються? Чому з'являються у світі нові віруси, і яке в них може бути походження? Це походження штучне чи це природнє походження? Це може бути як штучне, так і природне. Ми, люди, науковці, шукають різні методи, як можна впливати на цей вірус, щоб людина не захворіла. Тобто придумують вакцини, які можуть впливати на будь-який вірус. Також вірус під час мутації, він шукає сам шляхи, як попасти в організм людини, закріпитися і визивати якісь захворювання певні. Тому вірус мутує, це крем, так сказати, вірус, він може попасти в організм, закріпитись і викликати хворобу. От про новий штам ковіду ми зрозуміли з вами, що візуально ніяк не відрізнити його від застуди, там, від грипу або від вірусного. Це починається з таких же симптомів, да, як і звичайна застуда. А як бути ось з цією віспою мавп? Бо ви кажете, що на слизових оболонках спочатку з'являється. Тобто візуально теж на початках її не визначити?
Все, по-перше, все залежить від свідомості кожної людини. Якщо людина захворіла, вона повинна сидіти вдома і повинна звернутися до свого сімейного лікаря, щоб отримати адекватне лікування. Це в першу чергу. Ми, як громадяни, якщо бачимо десь людину із якимись симптомами, повинні її рекомендувати залишся вдома, не ходи, не розпространяй свої захворювання. Тобто єдиний, на початках вона схожа на якусь ангіну, а потім тільки пухерці з'являються, правильно? І ліпше навіть, коли ви відчули, що болить горло, спочатку сидіть вдома. Спочатку починається температура, коли вже пішли висипання, тоді температура знижується, і ми 2-3 тижні спостерігаємо ці папули, які є на тілі людини. Так, пане Сергію, будемо дякувати вам. Починаючи зі слизових, тоді розповсюджується на все тіло. Може бути і на обличчі, і на грудях. Будемо дякувати вам за ці поради і будемо дякувати вам за те, що ви розповіли нам і про ситуацію з коронавірусом, з різноманітними штамами, які зараз є в Україні, і про загрозу віспи мавп. Тому закликаємо також і всіх українців уважно поставитися до свого здоров'я і подумати про своє самопочуття і зайнятися самодіагностикою, якщо потрібно. Це був Сергій Чумак, головний санітарний лікар міста Києва. Дякуємо вам. Ну і найголовніша порада, що коли щось болить, ліпше бути вдома, щоб не поширювати цю хворобу ні на колег, ні на людей навколо. Ну і плюс зараз ми бачимо, що ось така небезпечна річ є, тому ліпше побути вдома і перевіритися, чи не ця віспа завітала. Але, як зазначив пан лікар, для України небезпеки в цьому немає. Однак є небезпека, яка постійно над нами вже нависла десятиріччя, це Росія. Росія може готувати щось на Запорізькій чи Курський АЕС, щоб звинуватити Україну. Річ у тім, що останнім часом активізувалися російські пропагандисти і почали усі майже одноголосно поширювати наратив, мовляв, Київ застосує брудні бомби на ядерних об'єктах. Про це пише Центр протидії дезінформації, хоча коли ще в 2022 році в Кремлі робили перші подібні закиди на адресу Києва, то на запрошення України приїжджала місія МАГАТЕ. Тоді вони спростували брехливі вкиди, оскільки згідно із договором про нерозповсюдження ядерної зброї на території країни немає таких бомб і не йдеться навіть про їхню розробку. Нагадаю, що останні звинувачення, які лунали із Москви, буцімто Україна готується підірвати київське та Канівське водосховище. Україна готова і надалі гарантувати світу найвищий рівень безпеки ядерних об'єктів, що робила багато десятиліть, але Росія має вийти із Запорізької АЕС. Написав у себе в соцмережах президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначає, вже більше 2 років окупант контролює найбільшу у Європі атомну станцію. І незмінно російська присутність означає фундаментальну загрозу радіаційній безпеці України, всієї Європи і всього світу. Президент наголошує, що Росія шантажує світ за грозою катастрофи на атомній станції. Окупант використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадянах поруч, зберігаючи там військову техніку та боєприпаси. І тільки повернення станції під український контроль означатиме повне дотримання всіх норм безпеки і загалом повернення ситуації навколо АЕС до нормальності. До нашого ефіру приєднується Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас. Є в інтернеті от такий мем із одним з президентом України, який зазначає, це ж було уже, оця історія про брудну бомбу і про звинувачення у провокаціях і так далі, це вже було неодноразово. Чому воно виникло знову зараз? Ви як пояснюєте? Тому що за планом росіян, вони дуже сподівалися, що сили оборони дуже швидко наблизяться до Курської АЕС, яку вони готові були військовим шляхом обороняти. Безпосередньо вони вирили там низку траншей. І якби заглядався бій за Курською АЕС, то Росія отримала бодай щось для того, щоб вийти на міжнародний рівень, вийти в ООН і звинуватити Україну в ядерному тероризмі. Цей план не спрацював у них. Відповідно, сама ж система заточена на те, що сценарій потрібно якось продовжувати. Відповідно, вони почали звинувачувати Україну у підготовці ядерного терору з використанням брудної бомби. Це їх улюблена тема. Але завжди під такими вкидами ховається намір, як правило. Намір
у росіян як один зі сценаріїв можливих є використання хімічної зброї, зокрема, на території Курщини, і з подальшим звинуваченням України, і використання проти цивільного населення Курщини. Відповідно, це один зі сценаріїв, нам відомо про цей сценарій, який є один з нитки тих сценаріїв розвитку подій, які можуть бути далі. Відповідно, Росія робить собі таке, знаєте, інформаційне алібі перед можливістю будь-яких провокацій. Яким чином цьому завадити, щоб вони не створювали це алібі? Це розголос чи є якісь інші ще способи? З одного боку розголос, з іншого боку постійна робота з нашими міжнародними партнерами, в тому числі з МАГАТЕ, активна дипломатія. Ну, наш центр зі свого боку працює з відповідними структурами по протидії дезінформації у всіх країнах НАТО. Ми взаємодіємо з усіма, відповідно. Також з деякими державами глобального півдня, в тому числі. Окремо це робота дипломатії, як я вже говорив, окрема робота Служби зовнішньої розвідки України, швидке інформування людей, які відповідають за політики України, в тому числі не тільки розголос суспільств. Це дуже важливо, саме оперативна наша реакція, вона зазвичай нівелює зусилля ворога. Пане Андрію, все ж таки, на що спрямована ця російська пропагандистська кампанія про нібито підготовку Україною ядерного інциденту, ядерного теракту? Чи може це свідчити про те, що росіяни, вони дійсно готові зробити цю реальну провокацію? Чи все ж таки це більше, на вашу думку, націлено на те, щоб зіпсувати нам стосунки з нашими міжнародними партнерами і створити нам тут проблеми? Інформація наявна, що, як я вже говорив, ворог може застосувати хімічну зброю. Безпосередньо щодо ядерної загрози, провокації на Запорізькій АЕС ворог вже робив. Відповідно, ви пам'ятаєте, і візуально це розліталося дуже швидко. На Курській АЕС поки ще не робив. Але враховуючи, що ворог робить провокації на Запорізькій АЕС, то не виключений такий варіант, що вони можуть щось видумати і на Курській АЕС. Самі новини про, мовляв, звинувачення України у підготовці провокацій, вони активно поширювали серед країн глобального півдня, використовуючи свою мережу і телеканалів, знову ж таки РТ Арабік і не тільки, так і мережу створених акаунтів і медіа в X безпосередньо. Тобто цільову аудиторію вони цього вкиду вони шукали саме там. Чому так відбувається? Тому що Росія любить лякати світ сама ядерною зброєю, але після 2022 року дуже жорстку позицію щодо цього зайняв Китай, в тому числі і Індія. І фактично будь-який ядерний шантаж не схвалюється саме головними зараз країнами, які купують енергоресурси російські і забезпечують фактично життєдіяльність їхнього бюджету, який вони витрачають на війну. Тому вони таргетують звинувачення нас, щоб таким чином намагатися вплинути саме на Китай, на Індію, шляхом поширення цих меседжів, що це не вони насправді шантажують світ ядерною зброєю. От дивіться, яка погана Україна. Пане Андрію, Росія уже не вперше розганяє ось цей фейк про нібито українську брудну бомбу. Як ви вважаєте, наскільки такі інформаційні атаки, вони досі є небезпечними для України в тому контексті, як на це реагують у НАТО, як на це реагують у МАГАТЕ, чи для них уже після всіх цих застережень від Російської Федерації це просто порожній звук? Наша швидка реакція на такі вкиди, як в інформаційному плані, так і в дипломатичному, вона повністю нівелює такі загрози на рівні безпосередньо НАТО і на рівні МАГАТЕ. Загрози є виключно в регіонах, де ми не настільки швидко працюємо, будемо так казати, де нам потрібно посилюватися. І знову ж таки, ставка на глобальний південь росіян робиться не просто так, ми маємо посилити власні зусилля по роботі саме у тому регіоні. А ви відстежували, я перепрошую, це просто зараз в контексті, а ви відстежували ті ж індійські засоби масової інформації, китайські засоби масової інформації, чи близькосхідні інші? Як, чи потягли вони ось цей російський фейк до себе у ЗМІ? Вони потягли
офіційну позицію. Воно ж подавалося як офіційна позиція, тобто з'являлася новина. Відповідно, після цього Росія використовувала свою мережу, знову ж таки, власне телебачення. Вона подавала через власні медійні майданчики це таким чином, ну, під своїм соусом, що це факт. І через X-ресурси, направлені на конкретні сегменти суспільства, зокрема індійського, вони подавали, що це також, умовно кажучи, беззаперечний факт, що Україна ледь не має вже, ну, відповідно. Охоплення реакції саме індійського суспільства, там, як на мене, фіксували великі. Але охоплення, які ворог там отримав, поширюючи цю новину, вони достатньо великі. А українська реакція від українського МЗС потім з'являлася як спростування? Першу реакцію була реакція саме нашого центру протидії дезінформації, відповідно, і ми вимірювали її. Звісно, вона також потрапила в офіційні засоби масової інформації країни Індія, зокрема. У Китаї це були переважно Weibo. Пане Андрію, ось ви декілька разів наголосили про те, що ймовірна провокація, до котрої може вдатися Росія або росіяни, це застосування хімічної зброї. А розкрийте, будь ласка, детальніше, який характер от цього застосування хімічної зброї, що це за зброя може бути застосована і де, і чи можна провести паралелі із тим, що Башар Асад робив у Сирії, при, як то кажуть, при допомозі Росії? Масштабувати до Сирії я не впевнений, що можна зараз стверджувати. Я розумію, що одне з застосувань може бути хлорпікрин. Безпосередньо така інформація була наявна. Це те, що використовує ворог інколи безпосередньо на фронті проти українських військових. Використовував його, зокрема, на Запоріжжі. От, відповідно, для цивільних це дуже-дуже серйозно, дуже погано може бути. Тобто це порошок, від якого постійно течуть сльози з очей, так? І неможливо дивитися, це виглядає як розпорошення. Тут треба у медиків питати, як він працює, від цього можна втратити зір. Так. Пане Андрію, а як загалом зараз, яким чином Росія подає події у Курській області? Ми ж розуміємо, що це не тільки в контексті ось цих ядерних погроз відбувається. Я так бачу, що інформація про просування, вона максимально нівелюється і приховується, про просування Збройних сил України. Натомість російські пропагандистські ЗМІ та воєнкори намагаються дискредитувати українську владу, українських військових. Які найбільш вражаючі фейки і вкиди ви за останній час зустрічали про Курську операцію? Було дуже багато різного. Зокрема, основна концентрація зараз вкидів, вона формувалася на фоні, мовляв, звинувачень Сил оборони у терорі проти місцевого населення. Жодних фактів вони не зафіксували. Вони витягли, пам'ятаєте, дідуся, з якого нібито знущалися військові. А в підсумку цей дідусь виявився взагалі українцем. Хоча росіяни казали, що він загинув, ми знайшли його буквально на вихідних, він живий. Це відео ми розповсюдили так само. Мародерство – це теж постійний фейк, який не має жодних відеопідтверджень у ворога. Про те, що Збройні Сили України беруть заручники, мовляв, всіх чоловіків в території, які фактично займають. Це також не відповідає дійсності, але вони намагаються це видавати. Чорні трансплантологи, руйнування могил. Тобто такі от фейкові історії є такими, знаєте, вкрапленнями. Але все ґрунтується глобальна їхня така, знаєте, стратегія на майбутнє. Це вдавати і зробити все, щоб гуманітарна катастрофа була на територіях, які контролює Україна, для того, щоб вивести все це на рівень ООН. Цього у них не вийде, звісно ж. І друга така магістральна їхня стратегія – це говорити про те, що Україна таким чином діями на Курщині зірвала перемогу. І Росія, мовляв, не буде тепер говорити з Україною. І, мовляв, питання перемовин закрите. І таким чином вони намагаються вплинути на частину українського суспільства, яке на ці перемовини об'єктивно, ну, дуже їх хотіло, будемо так говорити. Але інтерв'ю Лукашенка нещодавне, там, де він розповідав про те, що, мовляв, вже всі цілі СВО досягнуті, і нацистів в Україні вже немає. А Лукашенко, як відомо, це рот Путіна.
свідчить про те, що цю опцію Путін зовсім не закривав. І якщо не помиляюсь, з адміністрації Путіна Ушаков, здається, так його прізвище, сьогодні в російських пабліках з'являлося відео, де він чітко підтвердив, що переговорний трек жодним чином Путін не скасовував. Єдине, що ми маємо розуміти, єдина платформа, де можуть бути будь-які розмови з Росією, це формула миру і другий саміт миру по формулі президента Володимира Зеленського, де фактично Росії висунуть умови справедливого миру. Ось ці розмови про брудну бомбу, про провокації на ядерних об'єктах, от ви зазначили, що вони впливають і можуть впливати на одне із цілей повпливати на українське суспільство. На що вони більше впливають? На українське суспільство, на західні чи на суспільство країн глобального півдня? Якщо говорити про брудну бомбу, на українське суспільство жодним чином не здатне вплинути таким вкидом. Відповідно, на західне суспільство так само. Основна історія – це внутрішній споживач російських новин і аудиторія глобального півдня. Так само це із розряду історії про те, що Україна і українські військові переодягаються в цивільне, і диверсійні групи, мовляв, пересуваються з Курщини до інших областей. Для чого це робиться? Для того, щоб прикрити таким чином можливі цивільні жертви від рук російських військових. Відповідно, сили спеціальних операцій Росії, вони мають найкращий досвід у операціях під чужим прапором безпосередньо у Росії. Така операція теж один з базових сценаріїв, який може відбутися. Це переодягнені в українську форму військові, які можуть вбити російських цивільних. Після цього для картинки один з них буде взятий в полон. Будемо так говорити, і це вони розглядали таку можливість видати як за терор проти цивільних. Зараз цей сценарій не працює, але я не впевнений, що вони остаточно закрили. Пане Андрію, будь ласка, залишайтеся з нами. Ми зараз поглянемо на всю цю історію, на ядерні погрози ще під одним кутом. До нас долучається Денис Попович, військовий оглядач. Вітаю вас, пане Денисе. Доброго дня. Отже, від Росії можна чекати операції під чужим прапором, ми це розуміємо, і такі провокаційні погрози про можливий теракт і на Курській АЕС теж уже не новина. Але чи може це означати, що Росія дійсно готова до таких радикальних дій, що Росія реально готова вчинити теракт на своїй території, тільки щоб звинуватити в цьому Україну? Цілком можливо, вони можуть до цього вдатися. Ну, треба, по-перше, розуміти, що таке брудна бомба. От вони постійно про це кажуть. А поясніть нам, будь ласка, тому що теж багато інсинуацій щодо цього терміну. Я одразу додам до брудної бомби, чи є в світі приклади застосування таких брудних бомб? Я не чув про випадки застосування брудних бомб такого роду. Я взагалі не чув жодних випадків застосування ядерної атомної зброї, окрім випадків з Хіросімою та Нагасакі. Чесно кажучи, я зараз не можу згадати подібних Але речей. Але ж брудна бомба – це не зовсім ядерна бомба. Це з некерованим... Це зовсім не ядерна бомба. Ну так. Це зовсім не ядерна бомба. Це навіть близько не ядерна бомба. І вона не здатна розірватися, як це може робити ядерна бомба. Це, по суті, контейнер з радіоактивною речовиною. Відходи якісь там. Ну, будь-що, що може бути, що може фонити. Має радіаційний, скажімо так, зараження. Він підривається, звичайно, вибухівку таким чином, що ця речовина, вона розповсюджується, розкидується по місцевості, починає фонити. Все. Тобто масштаб забруднення, масштаб шкоди, які може завдати ця брудна бомба, вона обмежується фактично територією забруднення і кількістю радіоактивного матеріалу. Те, що там писав, як його, господи, Хайрулін, перше він, значить, заявив про те, що там, значить, готується якась провокація на АЕС, він там аж до того, що буде, значить, обстріл цими брудними бомбами території Запорізької АЕС та Курської АЕС. Ну це маячня абсолютно, тому що обстрілювати ще цими брудними бомбами з огляду на те, що от я тільки що пояснив, що це собою являє, ну це все одно, що закидувати каменюками, значить, будівлі АЕС, рівно такий самий буде ефект. Тобто, відповідно, на страхах того, що це от брудна бомба, що це ядерні матеріали, що це от може бути ядерне забруднення,
На цих страхах воно і ґрунтується. Для того, щоб звинуватити Україну в ядерному тероризмі, таким чином, як мінімум, хоча б знизити підтримку міжнародних партнерів. От ви ж бачите, ви ж підтримуєте ядерного терориста, що він, тримає у себе брудні бомби і таким чином загрожує ядерним об'єктом. А ви звинувачуєте нас. От Україна, ядерна терористка, вона, все це робить і все це готує. А як максимум справді створити таку ширму для якогось терору на ядерних станціях. Не обов'язково, щоб воно призводило до забруднення. Абсолютно. Ми пам'ятаємо подальші їхні дії. Тобто на АЗС вони там повідомляли про те, що обстрілювали безпілотниками, показали навіть якісь пошкодження, визвали туди представників МАГАТЕ, і це почали далі розносити по всьому світу. Це не обов'язково може бути якийсь теракт, який приведе до руйнування ядерної станції. Це може бути, в принципі, якийсь теракт для того, щоб звинуватити Україну в тому, що ми вчиняємо ядерний тероризм на території ядерних об'єктів. Все це вони роблять для того, щоб, так мовити, нас звинуватити і знизити нашу ключовість в глазах міжнародних партнерів, позбавити нас допомоги і таке інше. Ну, поки, як кажуть в Центрі протидії дезінформації, в них не виходить. Пане Денисе, залишайтеся з нами в ефірі. Ми повернемося до Андрія Коваленка. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яким чином знизити градус ось цього накачування і розкачування інформаційного теми і брудної бомби, і провокації, і все інше? Чи допоможе запрошення МАГАТЕ на українські об'єкти і на об'єкти російські? В даному випадку... Я впевнений, що в МАГАТЕ чудово знають, що це все маячня, за великим рахунком. Тут історія йде виключно, знову ж таки, як я говорив, внутрішній споживач і глобальний південь. Запрошувати це тільки вони обіграють цю історію таким чином, що ми починаємо, мовляв, виправдовуватися. Якщо це робити публічно і так далі. Ми лише підживимо всю цю маячню серйозністю реакції на неї. Відповідно, реакція на цю маячню має бути оперативна. Просто оперативно потрібно говорити, що це маячня. Це найкраще, що працює в даній ситуації. Жодна історія про брудну бомбу, вона не спрацює. Відповідно, росіяни досі самостійно здійснили цю провокацію, швидше за все, тому що вони також розуміють, що це не викличе жодної довіри в кого-небудь. Вони не знайдуть тих, хто їм повірить. Пане Андрію, поясніть, будь ласка, ви сказали про те, що ось ці ядерні заяви Російської Федерації, вони також і працюють на їхню внутрішню аудиторію, якщо я не помиляюсь. Які емоції і з якою метою вони намагаються таким чином вплинути на своїх же людей? Це залякування свого ж населення, це ескалація якоїсь ворожнечі до України? Навіщо? Ця пропаганда, вона працює ще, я б сказав би, частково з 90-х років. А в основному агресивно з 2014 року – це пропаганда ненависті до України безпосередньо. Відповідно, дуже часто може здаватися, що якісь от такі от меседжі, вони не мають жодного сенсу в роботі на власне населення. Але там настільки все заточено вже під те, що постійно треба вкидати, знаєте, ось в цього традиційного росіянина, який дивиться телевізор, якусь ось таку ненависницьку маячню проти України, щоб він підживлював свою ненависть постійно і мобілізовував цю ненависть до України для тих чи інших дій. Так чи інакше, з платників податків вони ж фінансують, в тому числі, військовий бюджет, який витрачають на війну. Це просто вже система. Це система, брудна бомба, вона дуже чудово лягає оце підживлювання ненависті до України, яке вони згодовують своєму населенню. Плюс це можливо, це треба бачити і в соціологію, але я припущу, можливо, може давати якийсь мобілізуючий ефект для на певні сегменти суспільства, які завтра візьмуть, підуть, підпишуть контракти, підуть, помруть десь, вже на Курщині, будемо так казати, а не тільки на території України. А чому, як ви пояснюєте, пане Андрію, вони обрали ядерні об'єкти? Чому про провокації або там ймовірні оці історії, вони будують навколо АЕС. Є ж безмір інших. Чому вони обрали отакий максимальний рівень, не знаю, як це назвати, максимальний рівень, просто максимальний рівень небезпеки?
Тому що це після, знову ж таки, Хіросіми, Нагасакі, як вони думають, плюс ті ж пам'ятають реакцію. Ну там же ж, ви ж розумієте, у владі люди, які ще пам'ятають Чорнобильську катастрофу і реакцію світової спільноти на Чорнобильську катастрофу, будучи там певними офіцерами КДБ, наприклад, чи іншими людьми, наближеними до радянської влади, так чи інакше. Плюс Росія ядерна держава. От. І вони вбачають в цьому велику силу, мовляв, страху, яку вони можуть імпортувати на ті чи на інші країни. Пропаганда цього страху ядерного шантажу не працює вже з країнами Заходу. Але вона, як росіяни думають, може спрацювати в країнах глобального півдня для підриву довіри до України. Відповідно, нічого іншого вони просто придумати не можуть, а це лежить на поверхні. Відповідно, вони постійно намагаються в традиціях типового російського народу брати точку в стіні і намагатися лобом її пробити. Це їхня, знаєте, національна доктрина така. Вони можуть сторіччями бити головою в одно місце, намагаючись пробити там дірку, а не піти і зробити щось ювелірніше, красивіше, грозовніше. Ну так, для наочності обрали просто найбільш яскраві трагедії, найбільші трагедії світові, і навколо них і будують свої антилюдські ось ці припущення і звинувачення. Пане Андрію, дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. І повертаємось також до Дениса Поповича, який з нами на зв'язку. Пане Денисе, коли Путін починає говорити ось ці свої ядерні погрози і знову зринає там і у Медведєва, у Телеграмі чи у Ікс якісь чергові апокаліптичні заяви, це свідчить про що? Брехня про брудну бомбу. Це вже свідчення того, що ця курська операція, вона реально загнала в кут? Медведєв мовчить, слава Богу, вже 10 днів чи 12 днів. В Телеграмі нічого не видно. Чи може п'є, а може його там відігнало, щоб нічого не писав. Важко сказати, чому він мовчить. Хоча варто було б очікувати щось такого знову його виконання. Але відповідаючи на ваше питання, то безумовно так. Очевидно, курська операція має тут свій вплив. Бо це, так би мовити, і ми це бачимо, це було раптово для російської влади, для російського федерації. Пане Денисе. Зараз спробуємо відновити зв'язок, тому що хочемо все ж таки почути відповідь про те, наскільки курська операція, наскільки цей курський прорив, він був руйнівним для російської влади, і ми побачили, наскільки російська влада і російське військове командування розгубилося, тому дочекаємося відповіді нашого експерта. Можемо згадати нашу недалеку історію, коли українські війська повертали окуповану частину на Харківщині, тоді знову а тоді комарі, от, якщо ти пам'ятаєш, бойові комарі, які українці нібито... Складно забути. Так, це складно забути, потім... але тоді і був момент брудної бомби також. Так, а потім, коли вже українські війська повертали частину і повертали Херсон і частину Херсонщини, от тоді вони знову почали говорити про брудну бомбу. Ну, очевидно, знаєш, коли дійсно загнаний Путін у кут, тому доводиться вигадувати якісь чергові нісенітниці. Щоправда, я думаю, що такого ефекту, як це мало раніше, у тому ж навіть 22-му році, це зараз немає ні для міжнародної спільноти, ні для великих міжнародних організацій, ні для України, якщо чесно. І, звичайно, що в міжлюдських відносинах і в міждержавних відносинах важливо тримати свою репутацію, тому Україна мусить і теж і спростовувати, і реагувати на це. І мусимо і експертів запрошувати в ефірі для того, щоб експерти пояснювали і українському суспільству, як слід до цього ставитися. Оскільки, знаєш, 100 разів вимовити брудна бомба, можна на 101-й раз і повірити у те, що... Давай зараз можливе. Детальніше якраз про це поговоримо із Дмитром Васильєвим, політичним консультантом. Він просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітання вам, пане Дмитре. Вітаю вас. Отже, як ви вважаєте, насправді заяви про ядерні погрози, ядерний інцидент на ЗАЕС чи на Курській АЕС, який нібито може спровокувати Україна, це все наслідки того, що Курська операція, вона йде для України чітко за планом? Ні, це не тільки тому. Ми ж розуміємо, що про Запорізьку АЕС
Ці і брехуни, і абсолютно сонячні люди говорять вже останні 2,5 роки. То вони постійно говорять, що Україна там робить якісь провокації на Запорізькій атомній станції, що Україна обстрілює Запорізьку атомну станцію. От я думаю, що Україна має бути дуже проактивною, показуючи, що всі слова Російської Федерації про українські провокації – це є абсолютно брехня, і це є типова поведінка російських циніків з Кремля. І треба якраз наголошувати на тому, що Росія має нести повну відповідальність за все, що відбувається на і окупованій Запорізькій атомній станції, і на те, що вона може робити на території Російської Федерації, на будь-якій атомній станції Росії, суверенній території Росії. То це якраз логіка дій, за якою діє Російська Федерація. І саме про це ми маємо наголошувати, саме про це має, зрештою, і далі говорити і МАГАТЕ, і Світовецька. Дивіться. Дональд Трамп давав аудіо, кандидату президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп давав аудіо-інтерв'ю Ілону Маску, власнику соцмережі X, і в цьому інтерв'ю він заявив, що світові загрожує не кліматична катастрофа, а ядерна катастрофа. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, зазначав, що ось ці заяви росіян масові, які вони вкидають, і про провокацію, про брудну бомбу, адресовані на країни глобального півдня. Але, як бачимо, кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки згадав про цю річ. Чому Дональд Трамп згадує про або там акцентується на ядерній катастрофі імовірній? Чи цей посил дійшов до нього, а не тільки до країн південного, глобального півдня? Ну, я би виходив з того, що перше, Російська Федерація може зробити або провокацію на атомних станціях або України, або Російської Федерації. Російська Федерація може скинути брудну бомбу, і Російська Федерація може застосувати ядерну зброю. Тобто давайте ми будемо виходити з цих пасимістичних планів, тому що ми зрозуміли, що Російська Федерація не зупиняється ні перед жодним взагалі абсолютно безлюдним чи безлюдським нелюдським чином. Тобто вони можуть зробити що завгодно. Ми це зрозуміли і починаючи з 2014 року, особливо ми це зрозуміли після 24 лютого 2022 року. Тому давайте виходити з того, що Російська Федерація може застосувати і брудну бомбу, і ядерну зброю, і атомну провокацію на атомній станції або українській, або російській. Це перше. Друге, я думаю, що такі посили Російська Федерація, постійні посили, які вона робить про ядерну безпеку, вона робить не тільки для глобального півдня, а це стосується всього світу і про любі ескалації війни під час повномасштабної агресії Російської Федерації говорила перш за все наші партнери. Це Сполучені Штати Америки, це і говорила Західна Європа і країна НАТО. І тому Дональд Трамп говорить про можливу ядерну катастрофу. І насправді Дональда Трампа в цій заяві можна тільки підтримувати, тому що це стосується якраз абсолютно безумних, можливих безумних вчинків Російської Федерації. І це дуже добре, що Дональд Трамп про це говорить, тому що Російська Федерація якраз до цього і може призвести. Вона це може здійснити. Тому глобальний південь, я думаю, що може що завгодно чути від Російської Федерації. Російська Федерація може бути дуже ефективна в своїй пропаганді і інформаційних спецопераціях в глобальному, в країнах глобального півдня. Але перш за все, ці меседжі вона кидає Російська Федерація, ці меседжі кидає на країни Західної Європи, на країни НАТО і на Сполучені Штати Америки в тому числі. Тому давайте саме цього. Ми протягом цього ефіру і наші гості декілька разів згадували самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка. Він днями дав інтерв'ю велике російським пропагандистам, і там він знову ж говорив про застосування тактичної ядерної зброї. Навіщо він про це говорить? Навіщо знову дістається ось цей останній козир? Перше, ми маємо розуміти, що Росія може зробити що завгодно. Вона може в тому числі використати ядерну зброю. Саме тому вони розказали про те, що вони ядерну зброю передали Білорусі. І саме тому, що Білорусь вже заявляла про те, що якщо буде якась ескалація проти Білорусі, вона зможе використати ядерну зброю.
І Російській Федерації насправді вигідно не самостійно використати ядерну зброю, а руками того ж самого Лукашенка і Білорусі. Тому Лукашенко просив голову. Але це не означає, що ні Лукашенко, ні Путін будуть використовувати ядерну зброю. Це говорить про те, що вони можуть це зробити. Але давайте ми будемо все ж таки виходити із самих песимістичних сценаріїв. Вони дійсно це можуть зробити. І я думаю, що Генеральний штаб, він неодноразово сценарії прораховував. І прорахунок сценарію використання ядерної зброї, він на столі як у Верховного головнокомандувача, так і у головнокомандувача Збройних сил України на столах лежать. Але давайте будемо сподіватися, що все ж таки ця словесна ескалація як Путін, так і Лукашенко не буде зупиняти західний світ, бачу Україна, від нашої визвольної боротьби за суверенітет України і за взагалі можливість того світпорядку, який був створений після Другої світової війни, щоб цей світпорядок все ж таки не був зруйнований Російською Федерацією, щоб він існував. І щоб все ж таки міжнародне право могло як існувати, так і все ж таки потім зробити так, щоб відповідальність як Путіна, так і Лукашенка були доведені в судах, міжнародних кримінальних судах, і вони понесли своє покарання. Денис Попович, військовий оглядач, повертається зараз до нашого ефіру. І хочу у вас запитати, пане Денисе, таке. Дмитро Васильєв говорить про те, що Росія, вона може застосувати ядерну зброю, принаймні тактичного рівня. Але ж застосування ядерки – це не є крок і рішення однієї людини. Навіть якщо ця людина, вона є кремлівським диктатором. Тобто, за фактом, в нього у кишені чи десь в валізі цієї червоної кнопки, ну, її немає. Це ряд все ж таки рішень, і у такого рішення є функціонер. Як ви вважаєте, чи підуть російські еліти, чи піде російське військове командування на ядерний удар у разі, якщо Путін накаже його нанести? Ну, якщо ми кажемо нанести, то підуть. Але давайте ми будемо розрізняти тактичну ядерну зброю, стратегічну ядерну зброю. Коли ми кажемо про стратегічну ядерну зброю, так, це низка рішень. І а тактична – це рішення однієї людини? Це армійський рівень. Це армійський рівень. Ну, уявіть собі, є артилерійський дивізіон. На озброєнні цього артилерійського дивізіону є снаряди з спеціальною бойовою частиною потужністю півкілотони. Це ядерна зброя. І за наказом рівня корпусу, командира корпусу, вона може бути використана. Це абсолютно не треба для цього телефонувати до Москви і, скажімо так, очікувати низку рішень міністра оборони, президента Російської Федерації, прем'єр-міністра, начальника Генерального штабу і так далі. Рішення, якщо є політична воля, якщо є наказ за потребу використовувати тактичну ядерну зброю, то подібне рішення може бути ухвалено командиром генерала. Я перепрошую, пане Денисе, зараз поточню прямо от на місці. А чи стежать за переміщенням оцих снарядів, які використовуються для тактичного удару? Тому що ми розуміємо, що питання зі стратегічним – це буде зрозуміліше. А щодо тактичного – це щось несподіване може відбутися? Ну, якщо будуть просуватися бойові боєголовки тактичного рівня з певних баз зберігання в якомусь напрямку, і це буде відстежено, в тому числі і на супутниковому рівні, то це на космічне угруповання, розвідка це може відстежити і так далі. Можливо, якісь інформатори, які там діють, агентурна мережа, яка може діяти на території Російської Федерації. Якщо це буде відстежено і буде зафіксовано переміщення цих боєзарядів в напрямку лінії фронту, то так, безумовно, буде суттєво підвищена небезпека використання тактичної ядерної зброї. Не обов'язково, що вона буде використана, але це суттєво може бути, так би мовити, підвищити до небезпеки. Ну, ось президент Зеленський, до речі, в останніх інтерв'ю за останні півроку зазначав, що Росія не застосує такий вид зброї, оскільки російський диктатор і білоруський диктатор, вони надто самі себе люблять, щоб піти ось на такий радикальний крок. Згадати того самого Путіна, який купається в крові з цих оленячих ріг, як дізналася російська опозиція, або про Лукашенка, котрий тримає усі свої статки в Об'єднаних Арабських Еміратах, як пишуть західні ЗМІ. Ну, Лукашенко не має права використання ядерної зброї. Це російська ядерна зброя, яка у нього там стоїть на території Білорусі. Бо якщо, ну, я думаю, що і Путін навіть не вдався до таких заходів, як
передачі ядерної зброї якоїсь іншої країни. Є міжнародні обмеження відповідні. Тобто це російська ядерна зброя, яка стоїть на території Білорусі. Лукашенко вважає, що це його ядерна зброя, і чомусь він думає, що хтось дасть йому просто так її використати. Ні, ніхто не дасть йому просто так її використати, бо це російська ядерна зброя, і ці команди будуть виходити з Російської Федерації. І воно на російських носіях, це російські ракети, це російський персонал, це російські пускові установки, таке інше. От. Але на сьогоднішній день Лукашенко, якщо повертатися до інтерв'ю, яке вже сьогодні колега його цитував, він виступає ротом Путіна. І він зараз видає ті наративи, які, значить, хотів би сказати Путін, але йому не зручно це робити через те, що є курська операція. І тепер якось так, значить, так би мовити, передавати якісь наративи стосовно мирних перемовин з урахуванням реалій на землі, бо інші реалії на землі виникають теж. Ну, от. І шантажувати вже якось не так. Ну, уставу Лукашенка це можна зробити. От він і перераховує. Стосовно ядерної зброї, він каже, стосовно натяків на мирні перемови, він каже. Він там, значить, натякає на нелегітимність Володимира Зеленського, так і інше. Тобто все, що зараз каже Лукашенко, це мав би сказати Путін. І саме таким чином треба вважати і дивитися на цей інтерв'ю. Ну так, а Путін не сказав і не скаже, оскільки він просто ретирувався і помандрував із Росії в Азербайджан на тлі того, що відбувається у його Курській області. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Ну так, станом на зараз не повністю у його Курській області, але тим не менше. Пане Дмитре, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, про якого ми вже згадуємо, мабуть, втретє за цей ефір, але ще одна важлива заява. Він сказав про те, що в Україні були б дуже раді, в лапках, якби Росія застосувала ядерну зброю, бо тоді Росія і Білорусь нібито залишилися би без союзників. По-перше, залишитися без союзників – це ще один, типу, як стримуючий фактор для Російської Федерації. По-друге, без яких союзників, про кого тут йдеться? І взагалі, яка роль Білорусі у всій цій ядерній загрозі від Російської Федерації станом на зараз? Тобто, вони просто можуть використати ту зброю, яка перебуває на території їхньої країни, російську зброю, але з команди від Великої Російської Федерації. Так я розумію? Ну, по-перше, я хотів би підтримати колегу Дениса Поповича, який тільки що розказував про те, що Білорусь самостійно не може використати цю ядерну зброю, яку Росія можливо, перекинула на територію. Якщо навіть Росія перекинула якусь ядерну зброю в Білорусі, то вона все рівно буде належати не Білорусі, вона належить Російській Федерації. І тільки Російська Федерація буде її використовувати, якщо таке рішення буде прийнято. Білорусь буде використовуватися для того, щоб підвищувати саме словесну ескалацію, ядерну словесну ескалацію, і говорити про те, що така ядерна зброя може бути використана в тому чи іншому випадку. Але, знов-таки, повертаючись до інтерв'ю Лукашенка, ви бачите, він вже починає і сам чітко здавати Путіна і саму ситуацію про те, що якщо буде використана ядерна зброя, то тоді вони втратять всіх своїх союзників. А це означає, що вони втратять ключового союзника – це Китай. І нещодавно в засобах масової інформації якраз була інформація про те, що Китай і Сполучені Штати Америки могли домовитися про те, що вони будуть вчиняти тиск на Російську Федерацію, щоб ні в якому разі не була застосована ядерна зброя. І це було, ну, це начебто може бути домовленістю Китаю та Сполучених Штатів Америки. Знаєш, що Китай відповідний і Сполучені Штати будуть такий відповідний тиск вчиняти на Російську Федерацію. До речі, про це також писали різні пабліки з Російської Федерації, да? Тому що вони вже також повідомляли про таку домовленість між Китаєм та Сполученими Штатами. І я думаю, що Лукашенко саме про це говорив. І Російська Федерація, ну, точно буде намагатися робити все можливе, щоб не стати в якусь опозицію із Китаєм, тому що якщо буде втрачена союзницька роль Китаю підтримці Російської Федерації, то тоді Російська Федерація може дуже швидко втратити і економічні, і політичні можливості вести цю війну. Я думаю, що саме про це і говорить Лукашенко.
І тут ще варто підкреслити увесь цинізм цієї заяви. Ви тільки вдумаєтеся в те, що він заявив, що Україна була би рада, щоб проти неї застосували ядерну зброю. Це все одно, щоб Лукашенко казав, що сам Лукашенко був би радий, щоб його посунули від влади. Або ще щось гірше. Ну, просто абсолютний цинізм. Ще ось таку річ на останок хочу вас уточнити. Ось ці розмови про бомби, про комарів, про ядерну зброю виникають тоді, коли українські дипломати і українське військово-політичне керівництво перебуває на пікові обговорень щодо застосування або західної зброї по території Росії, або надсилання якоїсь західної зброї до України. Згадати танки «Леопард», літаки F-16, коли от був пік цих перемов, вони теж застосовували цю тему. Зараз йдеться про застосування західної зброї, як ми читаємо у західній пресі, по території Росії. Чи справляють такі от заяви, або яким чином такі заяви впливають на українських союзників? На українських союзників чи на Російську Федерацію? На українських союзників, чи вони обмежують наших союзників на Заході у цих дозволах для України? Я зрозумів. Ви знаєте, я думаю, що після початку курської операції, військової операції в Україну, фактично радикально змінилася риторика наших союзників, радикально змінилася їхній рівень щодо прийняття рішень, рівень їхньої ескалації. І фактично вони споглюжили ці червоні лінії Кремля, і тепер це вже не червоні, будемо казати, коричневі лінії. І ми розуміємо, чому ми їх називаємо коричневими. Тому що реально Росія перелякалася, тому що ця радикальна позиція союзників говорить про те, що тепер є дозвіл використовувати зброю наших союзників Україною і на території Російської Федерації. Далі прозвучала теза про те, що тепер далекобійна зброя буде дозволена і Сполученими Штатами Америки для використання на російській території. І я думаю, що вже немає тих серйозних обмежень по і використанню зброї, і дальнобійної зброї, в тому числі, на території Росії. Це серйозно перелякало Росію. Ми бачимо цей перелік. Ми розуміємо, що що би тепер не говорили ні Путін, ні Лукашенко про ядерну зброю, але є інші рівні впливу на Російську Федерацію, які говорять про те, що будуть дуже сильно обмежені і Путін, хто б не був в Російській Федерації, по можливості навіть використання цієї ядерної зброї. Це не говорить про те, що вона не може бути використана, да? Принаймні тактична ядерна зброя. Але те, що у них варіанти можливих дій по використанню ядерної зброї взагалі якихось інших військових операцій звужується, це очевидний факт. Ми думаємо, що такі заяви у Лукашенка ніколи не будуть як до наших союзників. І я думаю, що і далі ця вже радикальна зміна на позиції, вона тільки підсилена. І теза на кшталт того, що зброя в момент передачі Україні стає українською зброєю, я думаю, що ці тези будуть тільки підсилюватися, і будь-яка зброя, яку ми отримаємо від наших союзників, в тому числі Україна, буде використана Україною в спосіб, який Україна, Генеральний штаб, Верховний головнокомандувач будуть вирішувати її використання. І ви, пане Дмитре, абсолютно праві. Ці зміни, котрі почалися в наших західних союзників, вони вже є невідворотними. Максимум, що можуть спробувати росіяни, це їх сповільнити. Але ми сподіваємося, що їм не вдасться навіть ось такими радикальними і божевільними погрозами. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Це був Дмитро Васильєв, політичний консультант. А далі ми поговоримо про питання практичні, тому що у розмові далі йтиметься про те, що українцям, можливо, варто переглянути суми транзакцій, які вони переводять із картки на картку, адже Національний банк планує обмежити цю суму. Про це детальніше поговоримо далі. Національний банк України готується обмежити рух грошей між банківськими картками фізичних осіб. Їх власники зможуть зробити, можливо, не більше 30 переказів на місяць. Це питання ще зараз досліджується, це питання зараз вирішується. Як пише ділова преса, швидше за все про 30 іде. А кажуть, що все ж таки приберуть. Можуть прибрати. Так, зараз детальніше якраз з експертом про це поговоримо. Загальна сума на цей період не повинна буде перевищувати 100 000 гривень. От про це говорять дуже конкретно. Нову норму запроваджують
стежують задля боротьби зі схемою тіньових фінансових операцій, так званими дропами. Дропи – це люди, які за винагороду передають доступ до особистої банківської картки організаторам незаконних схем. Як правило, це незаможні чи соціально неблагополучні особи, мешканці тимчасово окупованих територій тощо. Розрахунки через картки дропів дають змогу щороку уникати податків на десятки мільярдів гривень. І через дропи також відбуваються платежі за наркотики, контрабанду, нелегальний гральний бізнес тощо. У Національному банку України запевняють, що нові заходи не створять труднощів легальним власникам карток, зокрема волонтерам, які збирають пожертви, так само не буде обмежень на перекази коштів по реквізитах рахунку IBAN. Пропоную розібратися у цьому детальніше, що же відбувається, які норми готуються. З нами Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, а також президент CFO Club Ukraine. Вітаємо вас. Доброго дня, друзі, слава Україні. Героям слава. А ви, пане Михайло, розумієте, про які зміни йдеться? Це буде 30 операцій. Очевидно, що щось готується і щось уже от восени буде запроваджено з обмежень Національним банком. А конкретніше, от ви можете окреслити, що саме? Давайте я попробую пояснити людям, котрі, можливо, далекі від структури банківських переказів, що в дійсності відбувається. Коли ми перераховуємо гроші з одного банківського рахунку на другий банківський рахунок, то це може бути картковий так званий рахунок, до якого підв'язана пластикова карточка, а може бути звичайний розрахунковий рахунок, якими оперують підприємства, організації, їх також мають приватні підприємці. Ці два рахунки відрізняються один від одним тільки початковими номерами цифр. Банкіри саме по цих початкових декількох цифрах рахунку відрізняють, якого типу цей рахунок. Справа полягає в тому, що розрахункові рахунки людей, розрахункові рахунки підприємств, організацій, приватних підприємців, вони, власне кажучи, і контролюються, і можуть оподатковуватися, тобто вони є суб'єктами, які добре таки розглядаються, власне кажучи, моніторингом. В той час карточні рахунки – це дуже часто рахунки приватних, звичайних осіб, вони, власне кажучи, можуть перераховувати поки що кошти між собою, і, власне кажучи, такий перерахунок, він, як то кажуть, суттєво менше контролюється, ну і тим більше в оподаткуванні. Очевидно, поки що питання не закрито, достатньо добре. От що хоче зробити Національний банк? Він хоче обмежити можливість перераховувати гроші не з розрахункових рахунків підприємств чи приватних підприємців, а хоче обмежити перерахування на приватні карточки людей. Ну і, власне кажучи, наприклад, коли ви купуєте якусь річ в інтернеті, то ваш продавець-провайдер, він може з одної сторони, наприклад, вказати вам реквізити для оплати, реквізити свого приватного підприємства, це буде розрахунковий рахунок, і тоді ви заплатите, і тоді ці гроші будуть задекларовані відповідним чином, і вони знаходяться в нормальному білому обігу. А може вказати карточку якоїсь людини, наприклад, навіть третьої людини, яка просто передала свою карточку, і тоді ці гроші, так би мовити, будуть обертатися без контролю. Оцю другу частину операції Національний банк хоче зараз, на сьогоднішній момент часу, обмежити, оскільки велику кількість таких карточок використовують дійсно тіньові структури, то пропонується обмежити ліміт по сумі в місяць таких переказів на карточку, власне кажучи, з одної карточки можна буде зробити не більше, ніж на суму 100 тисяч гривень, або це є 30 переказів. Якщо ви просто купуєте речі в інтернеті, якщо ви, власне кажучи, здійснюєте перекази на розрахункові рахунки інших організацій і, так би мовити, в межах офіційного білого поля, то, я думаю, турбуватися не варто, тому що це насправді не та область, яку зараз обмежує Національний банк України. Но якщо ви багато перекидаєте грошей на приватні карточки інших людей, то ця можливість і в обсягах, і в кількості таких переказів на сьогоднішній момент часу буде у вас обмежена. Я думаю, можна погодитися з Національним банком, що ці обмеження, вони, скоріш за все, не торкнуться 90-95% людей, котрі не роблять такої значної кількості перерахунків на приватні карточки інших приватних осіб. Все ж таки, ну, ловлю себе на тому, що навіть і я роблю певну кількість переказів з карточки на карточку на місяць. Я, наприклад, перераховую кошти своєму синові. Пишу тепер, як навчив мене банк, переказ власних коштів в межах родинних зв'язків у даному випадку.
І отакі, власне кажучи, перекази з карточки на карточку, от мова може йти саме про них. Так? Пане Колісник, дозвольте вас перервати. Ви через IBAN перекидаєте систему? Тобто відомо, що якщо жодних обмежень щодо ось цієї системи IBAN, її не буде. Тобто скільки згодності? Ні, я перекидаю з карточки на карточку. Тобто P2P, з карточки на карточку. Ну, коли ти застосовуєш систему IBAN, ти сплачуєш відсотки. Не ось, завжди. Майже завжди. Це розрахунковий рахунок. Система IBAN – це те, що я назвав розрахунковий рахунок. А коли з карточки на карточку, тоді ні. Peer-to-peer. Тобто, якщо ви скидаєте своєму сину на карточку певну суму і пишете туди, власне, мету вашу пояснюєте? Це для того, щоб не було у фінмоніторингу питань? Вони розуміють, вони бачать. Якщо вони несподівано забудуть, що отримувач там тої карточки має таке саме прізвище і по батькові співпадає з моїм ім'ям, так, то на всякий випадок я їм це фразою відповідно нагадую. Так? Пане Михайло, коли ви розраховуєте ефект побачити? Ну, точніше, не ви, коли фахівці розраховують побачити ефект на українську економіку? Оскільки ми знаємо, чому те обмеження такі відбуваються? Я от зустрічав, що певні київські ресторани ось так дроблять свої бізнеси і отримують на картки. Інтернет-магазини теж безміри. Сьогодні вони ФОП такий, завтра такий, післязавтра ще якийсь. Коли це справить враження або коли це більше грошей принесе українській економіці? Дивіться, я не розраховую, що ефект від цього буде взагалі, як на то пішло, бо ми боремося не з причиною проблеми, а боремося на основі якогось певного прояву тієї проблеми зі всіма об'єктами, які такий прояв демонструють. Так? Ми не боремося з криптовалютчиками, ми не боремося цим методом з тіньовою економікою, ми боремося з картковими переказами. Так? Не хотілося б давати таке порівняння, але дивіться, якщо у вас в сім'ї хтось хворів на шлунок, то ви ж рушником унітаз не затикаєте, вибачаєте. Розумієте? А ми робимо саме це. Ми не лікуємо хворого, а ми пробуємо відразу. Ну, у нас в багатьох речах так само борються. Коли немає де паркувати автомобілі, то ми ставимо стовпчики і загородки, а не будуємо парковки. Правильно? От тут ми маємо насправді таке саме явище. Тобто ми пробуємо більш загальними методами імітувати відомість боротьби. Так, а що робити? Де реально дієві методи? Що ви бачите у плані того, яким чином можна вивести частину економіки з тіні і побороти все те, що ми не можемо побороти ось такими методами? Дивіться, тут є дві речі. Нам потрібна зміна фіскального середовища, так, в більш сприятливу для бізнесу сторону, одночасно із більш дієвими методами боротьби з тіньовим бізнесом. Так. Мушу вам сказати ще одну річ. Був такий економіст Ірвінг Фішер. Він колись вивів формулу, що ціна помножити на кількість дорівнює грошова маса помножити на кількість обертання грошей в економіці. Ну, тобто, то, що зробила економіка, це має обертання грошей помножити на кількість грошей, які обертаються. І от в цій формулі треба пильнувати швидкість обертання грошей. То, що ми робимо зараз, ми пробуємо обертання применшити. Ну, окей, Національний банк зараз нас з вами декларує, що швидкість, власне кажучи, обертання впаде незначно, і вигоди від того, що він пропонує, будуть більше, ніж впрати суспільства. Але, подивимося, так, з точки зору економіки. Ну, якщо нічого не робити, то нічого і не буде відбуватися взагалі. Нічого і не буде відбуватися. А якщо вживати заходів, от така практика безпрецедентна, мені здається, є тільки в Україні, що в європейських країнах я не зустрічав такого. Можна ще простіше зробити, можна вибрати ще більш загальний метод, заборонити гроші взагалі, перейти на бартер. Ну, розумієте, тобто є проблема, так? Ну, дивіться, от ваша логіка не так. Це, дивіться, якщо встановлюється обмеження швидкості в місті 60 кілометрів, то ліпше вже заборонити взагалі ці автівки, якщо вони не можуть вище за 60 кілометрів. Це погане порівняння, це погані паралелі. Дивіться, ситуація яка? Ми повинні вирішити проблему достатньо точково і вузько, щоб вклинути саме на неї, а не зачепити ті, хто є справа і зліва, і проблему собою не представляють. Но в економіці так виходить, що чим ти плануєш глобальніший захід, тим його ніби легше впровадити, і все одно, що воно зачепило ще половину, там ще когось, допустимо, відповідно. Розумієте? Тобто вибираємо, коли ми впливаємо на цим заходом, між фокусністю його дій
і ефективністю його відповідно впливу. Варіант поставити лежачі поліцейські, варіант поставити обмежуючі знаки, варіант зробити пішохідну зону і на кінець варіант заборонити автомобілі в межах цілої країни повністю. Так? Це є всі заходи, які можуть вплинути на кількість аварій в одному окремо взятому провулку, але кожна із них відрізняється по глобальності, по своїй дієвості і по тому, скільки побічних ефектів вона має. Так от, у випадку із картками, я просто подивився би і розглянув ще, можливо, декілька якихось різних інших альтернативних, можливо, більш точкових заходів, котрі дозволять боротися із карточками як такими, котрі передаються іншим особам. Багато карточок, не тільки іменні, багато карточок випускаються з фотографіями власника. І всюди, власне кажучи, коли ти пред'являєш цю карточку, треба, власне кажучи, її показати. Можна придумати додаткові методи контролю при роботі із банкоматами, які дозволяють ідентифікувати особу, яка здійснює цю карточку. Технічні методи, власне кажучи, вже, власне кажучи, пускають. Ну, це все коштує гроші, це все, як то кажуть, заходи, які не так так впласти. Можна зробити обмеження. Слава Богу, що воно дійсно не зачіпає велику частину громадян України. Хоча би добре це. Так, і ще от на останок хочу запитатися про, перед тим, як Ясєві дати слово, бо не можу втриматися, як волонтерів українських захистити, оскільки волонтери українські є постійні люди, котрі волонтерять, а є ситуативні волонтери. От, наприклад, хтось вирішив мобілізуватися і потрібно допомогти ситуативно, або якась біда трапилася от, в родині. Яким чином захистити от цих людей? Тільки, пане Михайле, часу у нас не залишається, тому стисло, будь ласка. Волонтерам треба постаратися по можливості побільше проплачувати по айбанах, відповідно. І друге, якраз кількість проплат, які вони здійснюють, може бути не такою великою і не такими дрібними. До них багато надходжень приходить. А в цьому випадку обмежень якраз нема. То добре. Дійсно. Дякуємо вам дуже за те, що долучились до нашого ефіру, роз'яснили, розказали про своє бачення. Це був Михайло Колісник, професор Київської школи економіки та президент CFO Club Ukraine. Дякуємо. І хочемо подякувати усім нашим глядачам за ці 3 години, за найважливіші теми, про котрі ми поговорили, і про операцію в Курській області, і про гроші, і про російські прогнози, і, звичайно, про нові віруси, котрі лютують, але поки що один із них, принаймні, до України не дістався. Дякуємо, що були з нами, і тихої ночі.